Вітаю, друзі! Так, що обличчя пересвічене, треба так зробити. О, так буде краще. Так буде більш художньо, майстерно, да? Ну що, що я можу сказати? Трошки попрацював, трошки стресу від осіб, які мешкають в емігрантському середовищі. На Іскості, на східному узбережжі. Чомусь там стресу завжди більше. Чомусь там люди собі, я не знаю, якщо нема, то придумують, я так розумію. Ну, то таке, то робочі моменти. Відпочиваєш душею, спілкуючись з офіцерами та сержантами американських збройних сил, американської армії, US Army. Дивишся на людей, лейтенанти, капітани, майори, там підполковники вже постарше трошки. Не зашорені, не задрочені, совка нуль, якихось там заздрощів у цих пліток, абсолютний нуль. Люди якісь з такими світлими обличчями, ви знаєте, люди з нормальними світлими обличчями. Вантажить на військові квадроцикли. Зараз повністю батальйон там, я буду вести обладнання роти. Назви казати не можна. В порт, де будуть, я думаю, вантажити їх на корабель. І далі вони знову відправляються за океан. Відправляються за океан робити свою роботу, щоб ніяке падло, ніякі літаки не могло направити на якийсь будинок, да, де купа людей прийшла вранці на роботу, і їх очікує жахлива смерть. Ні за що. Ні в чому не винних людей. І все. І не треба розказувати, хто який там правильний чи неправильний. Всі ці в Росії, вони всі хворі, да, тим, що Америка, НАТО, це НАТО, да, хоче їх там ой-ой-ой завоювати. Слухайте, хотіли б вони в 91-му, там, 89-му році, коли це колапс цієї імперії брехні відбувався, колапс імперії брехні. Вони тоді могли курячими ножками цими закидати цей колишній Радянський Союз, і їх би всі зустрічали як визволителів. Що не так? Саме так. От. Про що я хочу поговорити? Я хочу проговорити знову про те, що абсолютна купа часу уходить на з'ясування відносин. Ви скажіть, скільки ви будете з'ясовувати відносини? От я не бачу, що в американській армії тут хтось з'ясовував відносини. Так, тут є випадки. Є випадки непорозуміння. Є випадки порушення дисципліни, з якими займається військова поліція. Є випадки сексуальних якихось проблем, да? Тому що служать і як жінки, так і чоловіки на однакових абсолютно правах. З цим теж розбираються. Ну, оці постійних з'ясувань відносин, вони абсолютно відсутні. Чому? Тому що це інша ментальність. Це інша ментальність. І виправдовувати свої недоліки тим, що ви якісь особливі, це велика помилка. Не треба бити себе в груди, не треба себе корчити якийсь там, ми націоналісти. Я вам поясню, кожен американець прихильник будь-якої партії, або демократів, так званих лібералів, або республіканців, яким симпатизую, наприклад, я, або індепендент є в нас парі, да? Тобто незалежні, або ті парі, да? Партія чаю, або ще якісь партії, вони всі є націоналістами. Всі американці, всі американські громадяни, окрім там деяких, ну, абсолютних ідіотів, вони всі є націоналістами. В цьому немає нічого особливого. Також немає нічого особливого в тому, що ви українець, да? Або українка.
я часто чую в якихось там аргументах, мені починають казати, я українка, що ти мені там кажеш, я українка, да? Або я українець. Ну, я перепрошую, а є Зімбабве люди, да? Є люди, я не знаю, там, що там ще у нас є, Чилі, да? Я чилійський патріот, дайте мені гранату. Пам'ятаю, в дитинстві ми таке казали. Щось пов'язане було з Сальвадором Альєнде, да? О, то що тепер? То що, це вам дає якісь надзвичайні права над іншими людьми, да? Або робить вас краще? Ну, добре, ну, хтось народився українцем, а хтось народився італійцем, хтось народився німцем, хтось народився... Це Папуа Нова Гвінея, да? Як називати цих людей, я навіть не знаю. Ну, добре, ну, в кожного є своя гідність якась, да? О. Ну, не треба цим закривати самі головні проблеми. Не треба кричати про козацькі чайки в Чорному морі, як вони там шорох в Константинополі наводили. Коли сьогодні шорох над вами наводять всі, кому тільки забажається. Ось що воно правильно. Треба на це звернути увагу. Треба звернути увагу на те, що саме бідна нація в Європі. Бідніше за росіян. Ну вибачте мене, ну хто такі росіяни, да, за своїм культурним рівнем? Дозвольте мені ну, поділитися своїми думками з цього приводу. У мене багато є знайомих росіян, у мене є навіть друзі з Росії. Ну, вони в Америці, як правило, мешкають вже давно. У мене таких друзів, що живуть саме в Росії, ну, ото один приїжджав, ви пам'ятаєте, да? Якого я там за Крим питав і все таке. Ну, він наукова людина, він з наукою пов'язаний, ботанік такий, типовий ботанік, дуже добра людина, але теж плаває в політичних питаннях деяких, да? А так я можу сказати про росіян, що це нація крадунів, брехунів. Вони брешуть постійно одне одному, самі собі брешуть. Вони цим живуть, це в них якби нормально, да? От. Самі над цим сміються і продовжують брехати. От. І крадуть, вони крадуть. Ну, що погано лежить, вони все крадуть. І як це щось лежить погано і не вкрасти, це, ну, вони вважаються за ідіотізм, наприклад. Да? Або за те, що ти не пристосований до життя, або ще щось таке. Це російське, це їхнє чисто. От. І в цьому в собі дехто з вас може розпізнати оці російський вплив, да? Російські ці звички. Да? Там всрамся напідамся, там за... гривню вороб'я в полі фуфайкою заганяє на колінах, да? І всі ці, ну, діла. От. І українці сьогодні живуть по матеріальному рівню гірше росіян. Ось в чому проблема. Ось на що треба звернути увагу. Чому вони так живуть гірше росіян? Тому що росіяни, незважаючи на те, які вони брехливі і крадливі, вони здатні об'єднатися навколо ідеї. Правда, як правило, ця ідея є якоюсь ідіотською. Вона, ну, ідіотична, як правило, пов'язана з якоюсь навіть жорстокістю ідеї. Вони здатні навколо цієї ідеї абсолютною більшістю об'єднатися. Українці не здатні на об'єднання апріорі. Апріорі українці не здатні на об'єднання. Щось прив'язане штучно ззовні, да, окупантами. Окупантами тими, хто порабощав, да, приходив, завойовував силою. Да, там десь поляки приходили, десь там турки приходили, мусульмани приходили, хто там кельти приходили. Ну, як правило, найбільший вплив, який ми відчуваємо, це вплив від нещодавних завоювателів, да, завойовників. Це росіян, да? Так званих братів, да? Чи хто там їх брататися збирається з ними. О. І це проблема. Я слухаю багатьох активістів. Чую їх. Я чую. Дуже добре. Ті, хто думає, що ой, Ташбаєв там не звертає ні на кого уваги, там носа задрав, ні з ким не хоче спілкуватися. Я чую всіх. Я чую всіх, там Івана Малька, да, там Павла цього, як його, Доса Закарпаття, да, як вони зараз між собою почали вже
типовий, да? Типовий пішов вже базар. І я скажу одне. Бо люди все чекають, да, коли ми когось там прищемимо. Ми прищемимо, коли прийде час. Щемити нема з ким. Щемити нема з ким, бо на території України люди настільки одне одного ненавидять і настільки не здатні одне одному простити в дрібничках. В дрібничках ви абсолютно нічого не прощаєте. Розумієте? От парадокс такий. В крупному ви прощаєте. Сашка Білого вбили, ви простили. Ні, ну на словах ви не простили, на справі ви простили. Аваков каже, жодного беркутовця нема в лавах поліції, а їх там купа повилазила. Всі беркутовці, беркутовці колишні. Ви простили. Ну так, щось повернякали на Фейсбуці, але по справі ви простили. Ви ж не встали всі, вийшли на вулиці, бо навіть в Україні вийти на вулиці можна, міністра можна зняти таким засобом. Ну, треба просто вийти і не розходитися. Якщо в Південній Кореї треба вийти на тиждень, то в Україні, як показує новітня історія України, треба вийти на 3 місяці і не розходитися. Тоді міністр піде там, або навіть президент піде зі своєї посади. От. Ви це все, що серйозне і крупне, ви прощаєте, а дрібничко одне в одного. Та ти що? Та ніколи! І оце от воно починається. Тому з об'єднанням у нас дуже великі проблеми. З організаційними питаннями у нас дуже великі проблеми. Тому ми працюємо в цьому напрямку. Люди повинні перше почути ідеї. Це дуже легко. Всі хочуть, щоб зрадники і злочинці висіли на стовпах, розстрілювалися там на кожному кроці, да, щоб бруківка на Інститутській була залита кров'ю беркутні. Я думаю, що багато таких, що, Боже, аж радісно стає на душі від моїх слів таких, да? От, ну як це зробити? Як до цього дійти? До цього дійти можна лише разом. Багато людей повинні стати маленькою частинкою загального механізму. Як я казав колись, да? Повинні з пластмасових, з дерев'яних шматочків перетворитися в металеві. І тоді ці металеві шматочки... Дайте виключу цю фігню, вона мене задовбує. Ці металеві шматочки тоді будуть здатні вишикуватися від там південного полюсу до північного магниту. Да? О. Щоб це сталося, людям треба для початку вивчити базис. Базис. Що таке базис? Ну, вас же вчили базису там абетці, наприклад, да? Без абетки ви, ну, взагалі не можете свої думки в коментах висловити, да? Або зрозуміти думки інших людей. Ну, ви ж це розумієте? Чому? Тому що ви пройшли базис. Цей базис є абетка, да? А потім вже, знаючи абетку, ви вже навчилися, вас навчили вчителі, батьки, да? Друзі, може, хто кому допомагав там в школі. Ви навчилися читати, ну, вже не кажучи, що писати. Правда, слабовато, деякі можна побачити, що щось там дуже, дуже багато уроків пропустили. Ну, така справа. От. Такий же самий бейсік ми повинні пройти для того, щоб зробити свою власну народну систему. В Україні існує система, всі про це кажуть, да? Система пограбування цілої нації. Ну всі про це кажуть, да? Всі з цим погоджуються, всі кажуть, система, яка там, ну хто там, корупціонери, да? Там, депутати, там, адміністрація президента, президент, спікер парламенту, прем'єр-міністр, там всі ці міністри. Тобто ціла система. Система кругової поруки, да? Система, де вони там круг руку око не виклює, да? Ці діамантові прокурори, ніякі, нішо. А скільки часу пройшло, да? Бивці Майдану, ніякі, нічого. СБУ саботує, МВС саботує процес, дерева попиляли, все там вже замазали, все там і начебто, да, ми ще щось розслідуємо, ну всі ж розуміють, що нічого розслідувано не буде. Цю систему ми гуртом
у сенсі натовпом, не переможемо. Бо натовп то є натовп. Натовп може в якийсь момент налякати, може в якийсь момент навіть побити, розігнати. Розумієте, якщо великий натовп зібрати, і от всі люди, всі наші активісти, політики, скажімо так, більш-менш якогось гатунку, який заточений на те, щоб змінити цю країну і позбавитися всього цього кодла корупційного, вони всі дійшли до рівня розуміння ролі натовпу. І тому вони кричать. Ну, не кричать, я не хочу ображати нікого. Тому вони пропагують. Люди, треба всім об'єднатися. Люди, треба всім зібратися. Люди, треба всім одночасно вийти. Люди, треба те... Це люди, які вірять в натовп. Чи може натовп щось зробити? Так, Майдан це продемонстрував. Натовп може налякати, натовп може навіть силу більшу зібрати, ніж організована сила системи, да? У вигляді Беркута, у вигляді там поліції особливого призначення, зараз так вони називаються. Натовп може їх придавити, там, придушити, там, розігнати, щось зробити. Натовп може, так. Да. Ну, після цього натовп розсіюється, тому що у кожного є свої справи життєві, так? Да? У кожного є там діти, городи, квартири, робота, да? Там щось треба робити. Тому я вірю в те, що натовпом перемогти систему можна тактично, але не стратегічно. Стратегічно натовп систему не переможе. Тому що натовп потім ослабляється за нормальних умов. Він ослабляється. Люди розходяться по домам, скажімо так. Да? Ну так. Якісь активісти стоять, хтось там біля бочок продовжує дрова підкидувати. Да, такі є, хто більш такий. Но загальна маса, яка сама дала масовку, дала цей імпульс, дала цей поштовх, вона ну, повинна повертатися, виконувати свої щоденні зобов'язання. І що відбувається з системою? А система нікуди не ділася. І що відбувається з системою? Вона ремонтує сама себе. Вона, як морська зірка, в якій ви відріжете один з цих ножок, да, промінь, чи як назвати, не виростає новий. І що сталося за останні 4 роки? Система еволюціонувала. Вона повністю відновилася. Всі ознаки системи, які ну, в свій час розігнали активісти, розігнав той же правий сектор. Ну, на дорогах не було жодного даїшника тоді. Пам'ятаєте, вони всі поховалися. Сьогодні знову поліцейські стоять. Ну, вони вже, у них зовнішній вигляд помінявся, да? Форма помінялася, але те, що там за обгорткою, ви ж розумієте, воно залишилося тим же, як і було. От. І люди, активісти, які є небайдужими, це не означає, що вони автоматично є дуже грамотними людьми. Щоб бути грамотною людиною, сьогодні в сучасному світі треба розуміти основи сучасного менеджменту. Менеджмент. У нас є, це саме генеральна у нас професія в Сполучених Штатах Америки. Ти йдеш вчитися на бізнес-менеджмент, на мілітарний менеджмент, військовий менеджмент, ще на якийсь. Ти повинен розуміти, як тобі керувати, як тобі правильно розставляти пріоритети, як тобі налагоджувати комунікації між людьми і як тобі ставити ну, задачі там, по пріоритетам. Все, тоді це приводить до результату. Цьому вчать, це, мабуть, сама, якби, не те, що дефіцитна, але розповсюджена спеціальність тут на Заході. Менеджмент. Люди, які в Україні є активістами, які мріють да, про майбутню нову Україну, вільну Україну, на жаль, в них з менеджментом не дуже. Тому більшість з них, якщо ви проаналізуєте те, що я вам зараз кажу, більшість з них дійшла до рівня розуміння ролі натовпу. Но вони ще не розуміють. Їм треба ще час, багатьом. Я вже не кажу про тих, хто слухає їх. Бо ці активісти, вони стали центрами популярності думок. Да? Вони стали лідерами народної довіри, як я колись сказав. Да? І, до речі, цей термін вже підхопили і вже почали розповсюджувати. Ці люди, ці активісти, своїй
там щирими вчинками, да, якимись чесними, тим, що вони називають речі своїми іменами, небайдужістю, вони стали такими полюсами, такими магнитиками, які притягують інших людей. І їх таких людей багато в Україні. Но вони з абсолютною своєю більшністю не дійшли до рівня вище, ніж розуміння значимості, функційності натовпу. І якщо їх послухати, вони призивають саме до натовпу. Я вірю в інше. Я вірю в те, що цю систему, яка веде себе як морська зірка, яка сама себе може ремонтувати, яка може еволюціонувати, і те, що її не вбиває, запам'ятайте цю американську сентенцію, яка прийшла з Америки до вас. What doesn't kill us, make us stronger. Це американська сентенція. Вона прийшла до вас, і зараз ви всі її впізнаєте, коли я її перекладу. Що нас не вбиває, то робить нас сильнішим. Ви це чули. Воно прийшло з Америки. Так от ця система саме за цим принципом і працює. Що цю систему не вбиває, наприклад, Майдан не вбив цю систему. Він її похитнув, він її представників налякав, да? Деякі втікли, деякі ще щось, да? Перетрубації прийшли, кадрові зміщення прийшли. Широкомасштабним, в масштабах усієї країни, да? Но він її не вбив. А що цю систему не вбиває, то робить її сильнішою. І з кожною демонстрацією, з кожним маршем народних сил, який ні до чого не призводить, ви тільки більше в цьому можете впевнитися. Що цю систему не вбиває, то робить цю систему лише сильніше. Саме тому я більше ніж рік тому сказав, я з цими мирними протестами та маніфестаціями, вибачте, але я зав'язав все, я не буду це більше робити, бо це робить систему сильнішою. Кожного разу вони вивчають нові моменти, як можна вам протистояти. Кожного разу вони відпрацьовують ще кращі методи. Цю систему може знищити, її треба вбити, вбити, тоді вона не відновиться. Лише інша система. Народна система, національна система, я її називаю. Цю національну систему треба розбудувати. Її повинні розбудувати кваліфіковані кадри. Вона повинна бути менеджментські всі позиції. Ці системи повинні бути заповнені цими людьми. Цих людей дуже мало. Є дуже багато талановитих людей в Україні та за її межами, які себе знайшли вже в іншому чомусь, які не знайшли з ким можна дійти до перемоги, не знайшли того алгоритму, який і справді розумна людина, якщо його проаналізує, вона скаже, слухайте, якщо ми будемо робити по цьому алгоритму, ми прийдемо до позитивного результату. Вони не побачили алгоритму, вони не побачили з ким будь-який навіть алгоритм можна, застосувати. Ці люди тоді що зробили, розумні люди? Вони сфокусувались на своєму власному персональному житті. Хтось поїхав за кордон, хтось в Україні став бізнесменом, адаптувавшись до цієї системи хабарів, відкатів, да? Ну ви знаєте, про що я кажу. А хтось пішов в саму систему влади. Там багато досить розумних людей. Вони не знайшли нічого краще, ніж підкоритися умовам, в яких вони народилися та виросли, наприклад. І вони стали самі частиною цієї системи. Вони досить розумні люди, але вони по іншу сторону барикад вже. Розумієте? Нам треба цю систему наповнити кадрами. Ці кадри нам треба вигартувати. Не повісити піти всіх на стовпах. Бо якщо ми повісимо на стовпах 40 людей, нам треба замість цих людей і системи, яку вони собою представляли, застосувати, не запропонувати, не вимагати, не благати, а застосувати нову систему і наповнити повноцінним кадровим резервом. А в нас його немає. В нас немає кваліфікованих людей. Їх просто тупо немає. Не в сенсі того, що вони знають, як перегортати бумажки, або ставити печатки, або як робити якусь державну функцію. Це людей на будь-яку посаду, людину можна навчити добре розвинуту за 2 тижні,
такого тормоза по життю, такого трошки легкого на голову, за 3 місяці. Но навчити можна будь-якій функції будь-якого державного посадовця. Це я вам гарантую. Це не мої слова, до речі. Розумієте? Проблема не з цим, а проблема з якістю, наприклад, комунікації. Людина, яка їй кажеш один текст або інформаційне наповнення, а він ньому вишукує те, що йому подобається, те, що він хоче почути, це вже погана якість комунікації. Він вже чує зовсім інше, передає, може, ще зовсім інше, щось там прикрасить. Він не розуміє, що це різновид брехні, щось гіперболу якусь створити, да? Щось прималювати, щось хвостика якогось додати. Да? Був начебто вовчик, да? А от додавали хвостика, укоротили, зробили його сіренького, да, біленьким, і ушки такі довші. Вже це начебто зайчик, а не вовчик. Получився. Розумієте? Люди не розуміють важливості чіткої комунікації. Люди в Україні, окрім деяких прошарків населення, які, на жаль, працюють на цю систему. Їх система вже забрала до себе. Це СБУшники, це співпрацівники МВС, служби розвідки, військова ланка. Цих людей навчили якості комунікації. Ну і всі системи собі забрала вже. Залишилися лише ті, ну, хто нічого не вміє. І нам треба навчитися цьому. Нам треба на голому місці побудувати систему. Та ще й без грошей. Бо всі гроші у олігархів, да, і ще. Ну, не всі гроші у олігархів. Не всі гроші у олігархів. Гроші є у населення. Дуже багато. Ну, люди-то бідні. Ну, людей багато. І за цей кошт грошей теж багато. І тому на ці гроші у вигляді там якихось ідіотських податків драконовських, да, обдиралова цього, вони постійно з вами заграють. Вони постійно, щоб у вас не було грошей, ви повинні зрозуміти, вони телеканали за мільйони доларів не розбудовували і не підтримували. Їм треба вам брехати, їм треба з вами гратися, бо у вас є гроші. У вас є гроші, ви йдете, їх заробляєте, хто за кордоном, хто там на теренах України. Вони позбавили вас вже будь-яких шансів на гідне, нормальне життя, і ваша робота стала в десятеро дешевше, ніж така ж робота німця, француза, італійця або американця. Но, незважаючи на це, ви все одно працюєте, ви робите цю додаткову цінність продукту, яким ви займаєтесь. І у вас з'являються гроші. Ну, у багатьох дуже мало, але зато, повторюю, що у вас мільйони, десятки мільйонів, цих грошей насправді дуже багато. І ми можемо розбудувати систему, використовуючи саме ті гроші, які у нас є. В кожного є. Полізти в кишеню, щось там пошукати, щось можна знайти. Десь 5 гривень, да? Я полізу зараз, 40 доларів знайду, в мене, ну, обов'язково завжди лежить 2 по 20. Розумієте? Той те може знайти, той те. Нам це наш ресурс, ми повинні його використовувати. Ми повинні вчитися. Ми повинні так створити цей онлайн юніверситі, тобто інтернетний університет. Ми повинні вчитися якості комунікації для початку. Ми повинні вчитися тому науковому відкриттю, яке я зробив. Ну, я не хочу ставати поруч з Пастером, який придумав, да, пастеризацію, яка дозволила зберігати продукти набагато довше, да, і зберегла, ну, від голодної смерті багатьох людей і взагалі покращила якість життя людства. Я не хочу ставити себе поруч з тим, хто винаходив пеніцилін і антибіотики, ми знаємо, яку роль вони грають в військовій медицині, да, в цивільній медицині. Скільки життів це зберегло. Ну, я зробив своє наукове відкриття. Я відкрив те, що до мене я не бачив, щоб хтось так наголошував або проголошував. Я відкрив ту ракову клітину, яка губить українське суспільство. Це є брехня і наша до неї толерантність. Брехня є звідусіль, так. І в американському суспільстві є маленький відсоточок чогось брехні там в деяких випадках. Це є. Но толерувати її не можна. А в такому хворому організмі, як українська нація на сьогоднішній день, в цьому ракурсі, в ракурсі брехні,
нищівна повинна бути боротьба з брехнею. Нищівна, бо це є хвороба, яка захопила весь організм. І зараз ми повинні всі медикаменти, всі хірургічні, може, інструменти, все направити на те, щоб позбавитися від цієї хвороби і метастази вже по всьому організму. Але ще можна щось зробити. Ще можна щось зробити. Позбавити себе від брехні. Розумійте, що коли ти щось кажеш про людину за її спиною, ти займаєшся вже брехнею. Чому? Тому що твоя риторика буде дуже сильно відрізнятися від тої риторики, якщо ця людина буде стояти поруч з вами і з вашим співбесідником. Піймайте себе на цій думці, от просто подумайте про це. От ви починаєте про когось щось розказувати, за звичкою, вас призвичили до цього. Ви починаєте про когось щось розказувати. А тепер уявіть, що людина стоїть поруч. Ваша риторика зміниться чи ні? Якщо ваша риторика не зміниться, я вас поздоровляю. Ви досягли певного рівня порядної, чесної людини. У вас відсоток брехні в тому, в той інформації, яку ви несете, мізерний. Ну якщо ви ловите себе на думці, що якщо б він стояв тут поруч, я б трошки інші слова підбирав би, як мінімум, то це означає, що ви full of shit. Вас повно лайна, і ви це лайно проєцируєте на інших людей, ну, своїми комунікаціями. Розумієте? Це треба усвідомити. Я не кажу, що ви погана людина, або ви там гарна людина, або ще щось. Я просто кажу наукову складову всього цього. Без того, щоб позбавитися від брехні, без того, щоб не покращити якість наших комунікацій, ми нічого зробити не можемо. Ніякого менеджменту відбутися не може. Це ніколи не буде організація або об'єднання людей системне. Це буде натовп. А що з натовпом відбувається? Натовп легко розвалити за допомогою провокаторів. Натовпом можна керувати в якоїсь мірі, да? Тобто направити енергію натовпу не на те, що треба, а трошки каналізувати кудись. І натовп, він на емоціях і на ентузіазмі швидко може зібратися, але потім так же швидко, після того, як багато людей вважає, що мета досягнута, а вона може системно ще не досягнута, але вони, в них немає цієї системної підготовки, да? Цей натовп також швидко може розійтися. І його вже немає. Нема чим вже, якби, досягти мети. Зрозуміло? Коли ви починаєте в людині вишукувати лише погане, це дуже заважає процесу. Я вам рекомендую, ті, хто хочуть долучитися до організації, до інших організацій, куди б ви не пішли. Но система цьому вчать, я повторюю, лише в нашій організації. Я поки що не почув, щоб системно вчили людей не брехати і покращувати якість своїх комунікацій, тобто як ви спілкуєтесь з людьми, да? Які у вас відносини з людьми, це все комунікації, різновиди комунікації. Я не бачив і не чув в жодній організації патріотичній там чи ще якійсь Україні. Жодні. Щоб до цього відносилися системно. Наші організації до цього відносяться системно. Бо ми, якщо це не розбудуємо, не позбавимося цих недоліків, ці недоліки на якомусь етапі розвитку організації її зупинять, цей розвиток. Зупинять розвиток і розвалять її. Що сталося з багатьма? Багато пройшли через цей шлях, і така ж кількість, тобто багато, не зробили з цього ніяких висновків. Я це, скажімо так, відкриття зробив, що брехня робить з українцями, що брехня робить з будь-якими благородними започаткуваннями українців. І я вам кажу, якщо ми без брехні не можемо жити, то треба сидіти вдома, там, нікуди не виходити і нічим не займатися. Бо не буде користі від такої діяльності. Не буде. Те, що ви візьмете гранату, як чилійський патріот, і жбурнете її в натовп супротивника, це буде тактична перемога. Стратегічної перемоги не буде, тому що ви звикли до брехні, і тому вам можна набрехати про вашого побратима, і ви повірите цій брехні, тому що ви там щось, десь там щось він вам якось не сподобався, да?
і вас вже направлено один проти одного, і ви вже гранати жбурляєте один в одного. А система в цей момент, як ножка цієї морської зірки, реставрується. Поки ви не навчитесь цьому, ми систему нашу національну не побудуємо. Не побудувавши систему, ми не переможемо цю систему. Дуже проста логіка. Сподіваюсь, що ви з нею погоджуєтесь. Будь ласка, в кого є якісь питання, я зараз, в мене є час, поки мене ще не подробували, я можу на них відповісти. Пані Ольга, вас хтось образив, вас, ну, я не баню, ви самі підете, нема що слухати. Ну, якщо ви для себе не знайшли тут, що слухати під час цього теро, ну, то що я вам можу сказати? Значить, ви дуже розумна людина, ви чесна, ви повністю позбавлені від брехні, і ви готові до системної роботи. Тому і справді не треба зараз займатися тим, що мене слухати, а треба, я думаю, ну, як мінімум, заповнювати якусь анкету в якийсь легіон. От. А якщо ви із цим не погоджуєтесь, якщо ви вважаєте, що ці люди, ця організація не відповідають вашому баченню, то, ну, ви вільні йти своєю дорогою, я так розумію. Мене звинувачують в брехні. Ну, нехай людина скаже, відносно чого я брешу. Ага, це таке враження, що це якась секта чи Гербалайф. Я не знаю, що таке Гербалайф. Я так розумію, це у вас якийсь продукт там, да, рекламували, продавали, чи що це таке. Ну, пані Ольга, ну, якщо це секта, да, то як ви сюди тоді потрапили? Бо сектанство – це є таке щось дуже закрите, куди тільки обрані можуть потрапити. До речі. Ну, я розумію, що ви слово «секта» підібрали з періодики радянської, да, газети «Правда» та «Ізвєстя». Вони про сектантів багато чого писали, да, всякі там сектанти релігійні. Це звідти слово. Воно не є притаманне українській культурі. Ви взяли це слово звідти. В чому ви побачили секту? Ви ж спокійно сюди прийшли. Да? Вас же ніхто не обмежував в доступі до інформації. Ви прийшли, вислухали, да? Ви вирішили виразити свою думку. А може сталося так, що на вашу думку люди образилися і люди реагують. Не Рустам Ташбай, бачите, я ніяк не реагую. Я, ну, не матюкаю вас, да? Там, не кричу на вас і також не посміхаюсь, там, не радію. У мене емоцій нуль зараз того, що ви казали. Ну, люди якось реагують. Як ви думаєте, то, може, причину собі треба трошки пошукати ще, а не тільки... Тому що, коли проти вас багато людей починають щось казати, вам дуже хочеться виграти цей аргумент. Ну, ви одна, а їх багато. Це складно зробити, тому, ну, які можна застосувати методи? Наприклад, метод того, що назвати їх сектою, да? Бо секта – це щось таке принизливе, начебто. От. І тоді це, якби... perfectly right, да? Тоді ви перфективно пояснюєте, чому ви одна, а їх багато. Ну, правда, на вашій стороні, чому? Тому що вони секта. Правильно я вас розумію? Ну, подумайте самі. Ну, добре, ладно, про це можна... Стріми стають скучними. Шановний, це не розважальна програма. Перше, сюди зайшла поцікавитись, бо дуже часто ви виходите в ефіри. Пані Ольга, а як часто, не часто? Я когось повинен питати, як часто мені виходити, чи ще щось. Я, це моя сторінка, приватна, до речі, не публічна. Я виходжу і роблю все, що хочу. Лише я лімітований палець і Фейсбук. Якщо я почну там щось робити, що не відповідає політиці Фейсбуку, мене можуть забанити, і все. От і все. Чому? Ви даєте оцінку моєї діяльності, я не розумію. На, ну, з якого морального права? Я у вас гроші якісь взяв на свою діяльність, на те, щоб виходити в етери. Тоді, да, ви як спонсор маєте право мати, я думаю, свою думку і щось мені казати. Гроші я у вас не брав. Я вас, час вас не забираю. Ви можете натиснути кнопочку «Піти з етеру», можете натиснути іншу кнопочку «Зайти в етер».
Я на американському сервері, якщо ви цього не помітили. Американська приватна компанія. Які претензії можуть бути, я не розумію. Нема що слухати, то вже не слухайте. Ольга Цвинтарна, я не звинувачую, а запитую. Шановна пані Ольга і слухачі, самим головним прийомом усіх засланих казачків, провокаторів, це одним з прийомів є прикинутися дурником, який просто нічого не розуміє і починає задавати так звані невинні запитання. Пані Ольга, ви повинні для того, щоб щось якби вникати, ви повинні спочатку вивчити матеріал, а не приходити на перший же ЕТР і а мені не зрозуміло, а ну поясніть мені це. Ідіть там ЕТРів, знаєте скільки? 2 роки. Ну півтора роки точно ЕТРів є, бо мені Фейсбук вже нагадує, що було 2 роки тому, я бачу, що вже відео було запущено. От, відео, фіча. Ідіть, дивіться, вивчайте. І не прикидуйтеся дурненькою, бо ну, всі заслані, я не кажу, що ви заслані, але заслані всі використовують саме цю методологію. Вони кажуть, ой, я ж прийшла просто невинні запитання запитати, а ви от на мене накинулися, а ви те. А вони просто приходять, намагаються або відволікти, каналізувати, тобто, або дискредитувати. Тобто сказати, та ні, та ви що, та це дурні якісь тут зібралися, і це дурник, який звіщає. Люди, ви що, ви знову хочете бути лохами? Ви знову хочете, щоб вас розвели? Ви знову хочете, щоб вас обманули? Ну, людей обманюють прямо зараз. Прямо зараз хтось заправляє бензин в бак української автівки на українській заправці. І прямо зараз хтось стоїть в черзі, бо у вас в черзі там багато людей стоїть, я це бачив на власні очі, я був шокований, ну, то така справа, на почтове відділення, щоб заплатити тарифи, які вам поставили. Вас обманюють, що секунду. Так що Ташбай вас набагато не обмане. Мені не угнатися за справжніми шахраями і обманщиками, хоча мене в цьому звинувачують. Пані Ольга, що ви верзете? Давайте, пані Ольга, я вас заблокую і до побачення. Бо вона каже, я сама піду, не треба мене банити і нема сили уйти. Яков Остер, чекаю відповідь на свій вчорашній коментар. Так, я не знаю, який в тебе був коментар, але я можу здогадатися. Вчора чи позавчора, ну вчора мені сказали, що ти образився дуже сильно, що я згадував про тебе, про Петра Українця і про СБУ. Я правильно розумію? Якщо ти уважно послухаєш, то ти зрозумієш, що я згадував тебе та Петра Українця, і я сказав, та й інших людей, веду того, що з вами СБУ веде так звані довірительні бесіди. Я не сказав, що ви є якимись засланими, я не сказав, що ви є якимись агентами, що ви працюєте на СБУ, що ви там в організацію потрапили заради того, щоб виконати якесь завдання СБУ. Я нічого цього не сказав. Я дуже акуратний своїми словами. І якщо я скажу, то в мене на це будуть 100% докази. Тебе і Петра Українця, і за що я вибачаюсь, може за те, що я тебе поставив поруч з ним. Бо ну, твоя поведінка і його поведінка – це небо і земля, і, звісно, порівнювати це не можна. Ну, в тому то і справа, що я вас не ставив поруч, що ви якийсь засланий чи ще щось, а я ставив приклад, до кого СБУ підходила з так званими довірительними бесідами. От і все. Так що, якщо ти там щось інше почув, то я тебе запевняю, що нічого такого я не намагався сказати. Мене навіть не цікавить, хто там засланий, хто там не засланий. Мене цікавить, наскільки функційно людина відповідає або посаді, або положенню своєму, або взагалі членству в організації. Я вважаю, що в тебе трошки там деякі моменти слабенькі. З приводу свастики я можу тобі пояснити відкрито, як я це пояснював двом чи трьом людям, які прийшли за тебе заступатися, да, переді мною, і сказали,
Яков зробив помилку. Це не така вже велика помилка, щоб людина якби йшла з посади чи ще щось. На що я людям відповів, і я відкрито зараз тобі відповім в етері. У мене з цим проблем нема. Я не буду займатися кулуарщиною або щось там з кимось персонально вирішувати. Є персональний рівень, звісно, але є такі речі, які повинні бути на загальному рівні. І що я їм відповів цим людям, я можу зараз чесно відповісти тобі, бо я про тебе за твоєю спиною розмовляв так, начебто ти стоїш поруч. І я їм сказав наступне. Яков домовився з цим військовим експертом, чи ким він там себе вважає, цією людиною, да? Про інтерв'ю, на що він має повне право. Ця людина, за словами Якова, якому я абсолютно довіряю, в мене нема там причин тобі не довіряти, тому твої слова я вважаю за факт. Да? Ця людина, за твоїми словами, спитала тебе. Вона тобі сказала, в мене є мій власний прапор, чи можу я його повісити? На що ти відповів? Да, звичайно, нема проблем. Він його повісив. Цей прапор є прапором Збройних сил Третього Рейху. Цей прапор був на кожному підводному човні, кожній сухопутній військовій частині, да, там, Люфтваффе. Це прапор Збройних сил. На ньому в центрі є свастика. Якби ти був просто незалежною персоналією, або якимсь блогером, або ну, абсолютно незалежною людиною, тут взагалі не було б ніяких з цим проблем. Окрім того, що комусь може це там сподобалось, не сподобалось. Я можу сказати про себе особисто. Я б абсолютно, ну, мені взагалі це навіть не турбувало. Мене серп і молот турбує більше, бо серп і молот, відповідно, в 4 рази більше знищив людей, ніж нацисти. О, тому до серпа і молота в мене більш таке якесь негативне ставлення, ніж до свастики, наприклад. От. Но ти не був незалежною особою. Ти був виконуючим обов'язки командира легіону УНА, Української національної армії. Української національної армії, якою ми оголосили правонаступником, спадкоємцем славетних УПА, Української повстанської армії. Українська повстанська армія воювала з підрозділами Третього Рейху військовими, які під цим прапором були. І вони воювали, віддавали своє життя, воюючи з тими, хто був червоним прапором, серпом і молотом. Дивись, давай я по-іншому тебе спитаю. Якби ця людина сказала, що в нього є прапор, він хоче його повісити, да? І ти кажеш, добре, вішай, і перейдемо до розмови, бо я тебе ціную як військового експерта. Ти мені цю думку постійно повторював, що я дивлюсь на обгортку, а от зміст важливо, да? Ну добре, він, як я кажу, невіб'яний, да? Військовий експерт. Хай буде так. І оцей військовий експерт бере, дістає прапор червоно-синьо-чорний, на якому написано ДНР, і вішає на стіну. Ти якось би реагував чи ні? Чи ти, ну, це людина, незалежний експерт, в нього свої там заморочки, свої прапори. Ти реагував би якось чи ні? Реагував. Коли він повісив свастику, ти повинен був відреагувати. Ти повинен був сказати, слухай, друже, я поважаю твої погляди, я поважаю те, що ти вважаєш, що у Вермахту, да, і тому, як він був побудований, ну, насамперед, прусськими офіцерами, не тільки Адольфом Гітлером, є чому повчитися. Багато сучасних армій дуже багато чого перейняло з армії Третього Рейху. Но я є офіційною особою. Я є виконуючим обов'язки, можливо, майбутнім командиром повноправним після наступного конгресу досить проблемного регіону. Я є командиром 4-го легіону, а регіон цей, в який входить навіть Крим. Там дуже багато роботи. І ми є нащадками УПА. УПА, які воювали з людьми, які були під цим флагом, під цим прапором. Люди віддавали життя. Людей останнє дихання виходило з їх тіла, воюючи з людьми, які під свастикою йшли на них наступ. Я не можу дозволити, щоб це було в кадрі. Це все, що тобі треба було зробити. І тому, коли я розмовляв з своїми опонентами, які за тебе заступалися, я сказав так. Або цій людині не вистачило розуму, щоб зробити так, як я сказав.
Він просто подивився, так, а, ну ладно. Ну це розуму, значить, не вистачило. Він не зрозумів свого положення офіційного. Він не зрозумів всю цю ланцюжок, який тільки що логічно пояснив, в нього в голові він не пройшов. Це означає, що він, ну, дурник. Він дурник, він розумово обмежена людина, він не дуже розумний. Або є ще один варіант, або ця людина і справді заслана. Прикалується там щось, ходить, каже, та ж бай мені не указ, я це все чув, я ж ніяк не реагував. Ще щось там, ще щось, якийсь, нічого не розбудовує, привів свій антирейдерський комітет якийсь, своїх хлопців там, дівчат чи кого, яких він знає роками. Но жодного легіонера він не додав. Нічого не розбудовує. Зараз він пішов, і весь цей комітет з ним пішов. І у нас, ну, на південному, якби, флангу нема ніякого легіону, нікого немає. Розумієш? Логіку мою. Я сказав, ця людина або дурень, тобто ідіот, або він засланий. І він таким чином вирішив скомпрометувати організацію, бо не треба розказувати, який там шалений зміст в словах цього військового експерта, який нам про батька Махно так класно все розказував, про тачанки, як там ці тачанки розверталися, я все це прекрасно розумію. Я сам тобі можу розказати і про конницю Ганібала, і про Рим, і про тачанки, і про що хочеш, і бойові колісниці фараонів. Я все це дуже добре знаю. Є речі, які не можна робити. Ти це зробив. І це ще не смертельно. А що насправді мені сподобалось? Що я побачив, як ти на це реагував. Ти жодного разу не визнав, що ти помилився. Ти жодного разу не почав розмову, а в нас два рази була. Ти знаєш, ну не ображайся знову за порівняння, ну ти мені Івана Бубенчика нагадав. Тот вперся, і він якийсь, не знаю, непогрішний, якийсь полубог. І в тебе те ж саме відбулося. Ти мені казав, що це обгортка, треба заглянути в зміст розмови. І так хвостом крутив, і так. І я побачив людину, яка, ну, повинна бути командиром легіону, і якої не можна абсолютно притягнути до відповідальності. Я побачив людину, яка крутить хвостом, яка починає якісь отмазки придумувати, не визнає те, що явно. І людині було запропоновано, ну слухай, ти не Рем, а я не Гітлер. Я тобі не запропонував парабелом з одним патроном в патроннику, як це зробив Гітлер Рему. Ну, я тобі запропонував з честю вийти з цієї ситуації. І я навіть тобі запропонував, що тебе ніхто виганяти з організації не буде, там, з тобою прощатися, ти будеш в організації, подивимося, пройде якийсь час, може ми знайдемо для тебе краще застосування. Но ти повинен був зробити офіційну заяву, де ти повинен був сказати, що ти зробив, визнати це помилкою, щиро, чесно, не тому, що Рустам тобі сказав. Ось що ти так і не зрозумів. Ти думав, що Рустам грається фюрера і змушує тебе просто потакати його прихотям. Це не так. Ти щиро повинен був зрозуміти, що ти зробив помилку, і щиро це визнати. І це є вчинок честі. На це треба сміливість, а в тебе її немає, Яша. На це треба честь мати, а в тебе її, ну, в цьому випадку немає. Може, в інших якийсь є, в цьому не було. І все. Я тобі чітко сказав, якщо ти цього не зробиш, я дам наказ про те, що тебе позбавлено, і до побачення. І ти ще після цього крутив хвостом, поки наказ нарешті не був опублікований. І через 15 хвилин після наказу, що ти зробив? Ти зробив запоздале покаяння, да, ти вийшов в етер і почав розказувати, що ти сам уходиш. Шановний Яша, тролейбус вже пішов. Вже не треба розказувати, як ньому тобі бридко їхати. Він вже уйшов. Вже наказ був виданий. Якщо ти подивишся, знаєш, Фейсбук, він такий противний, він таймстемп ставить. Він ставить, ну, годину і хвилини, коли це відбулося. І то, що ти через 15 хвилин після того, як тебе було позбавлено всіх звань,
членство в організації, ніякий ти не легіонер. Якщо ти через 15 хвилин після цього заявляєш про те, що ти уходиш, тому що ти не можеш виконувати обов'язки, і ти навіть не пояснюєш чому. Знову хвостиком покрутимо, да? І люди тобі кажуть, а за що, чого ж ти не можеш? Що, в чому причина? То це не означає, що ти уходиш з честю. Ти ушов би з честю, якщо б ти за 15 хвилин до наказу це зробив. Плюс до цього ти мені збрехав. Ти мені казав, що ти подорожуєш. Ти постійно там майже добу подорожував. Ну коли наказ було опубліковано, через 15 хвилин ти з'явився в тій же кімнаті, де висів цей злощасний прапор, де ти вів інтерв'ю з цією людиною. Ти прямо там же з'явився одразу, дуже швидко, і почав заявляти про те, що ти уходиш. Ну, мені це було не те, що неприємно, але я відчув, що хтось вважає мене за ідіота, хтось вважає, що мені можна брехати, і я цього не помічу. Ну, це, ну, давай так скажемо, твоя поведінка, вона як мінімум дитяча. А якщо в тебе така дитяча поведінка, то яким одним з ключових менеджерів організації ти можеш бути? Ти не можеш бути. От і все. Я сподіваюся, що я тобі відповів. Андрій, Полтава активно агітує за Пороха. Я в шоці. А чого ви в шоці? Ви що, не бачили, за кого Андрій Полтава постійно рекламував? Сервери Facebook, дата-центри фізично знаходяться в Ірландії. Ні, неправда ваша. Вони знаходяться по всьому світу. В Сполучених Штатах Америки також їх дуже багато. Як будемо здирати наші кошти з бубина? Так, ну, пане Олександр, я проти застосування фізичної сили. Хоча ці люди там погрожували мені конкретно вбивством, погрожували іншим. Ну, я не розумію, як можна ситуацію довести до того, щоб хтось їздив на якісь, ну, силові розборки навіть з цими людьми. Я цього не розумію. Також звертатися до так званої правоохоронної системи України, яку ми прекрасно знаємо, яка вона дисфункційна, я теж вважаю якось, ну, негарно, як мінімум, да? І третє, ще одну річ, яку я ставлю до уваги, хоча багатьом може здаватися, що це повне ідіотство якесь, да? І це якась незрозуміла жалість до людини. Але я знаю, що ця людина перебуває якби під пильну увагу прокуратури, і прокуратура тільки шукає, щоб на нього ще нового накопати. І виявляєте, зараз якийсь там колективний позов на гроші, ну, за шахрайство на цю людину йде. Теж отак брати людину і віддавати в пазурі цієї системи, ну, тому дуже важка якась така ситуація, я навіть не знаю, як коментувати це. Я ніколи не думав, що людині буде бракувати саме честі настільки, щоб не сказати: люди, слухайте, сталася така ситуація, вона скандальна, я вважаю себе ні в чому невинним, да? Не треба там розказувати, хто там який брехун, хто там який шахрай, хто там проєкт чийсь. Це все не поставить тебе в нормальному світлі, ну, перед розумними людьми. Ну, щоб зробила людина честі на місці Івана Бубенчика, ну, щоб я, давайте так, щоб я зробив на місці Івана Бубенчика, якби я опинився. Обставини можуть бути різними, і іноді ми не можемо контролювати все, що відбувається навколо нас. І все закінчилося тим, чим закінчилося, наприклад, з Іваном Бубенчиком. Да? Тобто я знаходжусь зараз в його положенні, слухання пройшли, більшість людей висловила недовіру, люди вимагають гроші назад, люди там обурюються, обзивають, все, що завгодно відбувається. Що б зробив я? Зараз, секундочку. I'm still here. I understand. Yeah, what do you need? Can I see your paperwork real fast? I don't have a paperwork. I only have that in electronic form. A paperwork, Sergeant Robinson got the paperwork. The guy
you kind of told me to listen to. He said 1 hour and he'll be back. How long ago was that? 2 hours probably already passed. When you're around. He was like around here. Yeah, he's a one-man show, and I apologize. But he's been doing a bunch of different things. Yeah. No, that's fine. Yeah, but all it says just vehicle is 19,000 pounds heavy. And you needed RGN, that means it's tall. Okay. I'm going to touch base with you. Yeah, because you had some piece of paper that you handled to him. Yeah, I handed it to him. And that's all the information about that load, right? Yeah, because I don't have much, like, extra. Yeah. My numbers are internal numbers of that broker company, not the military. Yeah, no worries. All right? Okay, I'll be back. Thanks yes, sir. Patient. I'm sorry. Okay, no problem. Okay. Отак вічливо з вами спілкується капітан Збройних сил, конкретно армії Сполучених Штатів Америки. От, вибачаюсь, що мене відволікли. І, да, цікавий момент, що б я робив на місці Івана Бубенчика. Це не порада, це не те, що я намагаюся там когось навчити, як правильно жити. Ну, що б я робив? Я був в різних ситуаціях в своєму житті. Да, я був там і в в'язниці. І в хокейній команді, і на розборках, і мене били, я когось бив, ну всяке було, ви розумієте. Я прожив абсолютно ну, нормальне, повноцінне життя, я не просидів десь якомусь там у мами, да, там десь в якийсь, не знаю, бейсменті, тобто в підвальному приміщенні. О, що б я сказав? Я б сказав наступним чином. Сталося те, що сталося. Я вважаю себе невинним, я ні в чому не повинен. Ну, люди так вирішили, таке на мене сказали, да? Що я вам пропоную всім? Прошу, будь ласка, всі, хто давав мені кошти, я готовий вам їх повернути. Ті, хто вважає, що ви мені довіряєте, що ви хочете, щоб ці кошти в мене залишилися, будь ласка, напишіть конкретно, скільки ви відправили. Ваше прізвище, ім'я, це все є на тому рахунку в Raiffeisen Bank Аваль. Я ті кошти навіть тоді чіпати не буду, вони залишаються на заставу. Я збираюся бути президентом, да? Я буду йти балотуватися, я буду збирати на заставу, я буду намагатися потрапити в бюлетінь передвиборчий. Да? Тобто я продовжую це все, я готую програму, мені є що запропонувати українському суспільству. От таким чином. Но ті люди, хто повірив там іншим, да, а не мені, ті люди, хто вимагає свої гроші назад, будь ласка, давайте складемо лист, хто хоче свої гроші назад, я зобов'язуюсь їх повернути. Якщо ви потім передумаєте, у вас завжди буде шанс знову покласти ці гроші мені на заставу, коли ви впевнитеся в тому, що я чесна, порядна людина. Все. І все. І ніяких проблем не було б. Скільки часу зайняло цей, от то, що я зараз сказав? 15 секунд? Ну добре, ну написати це можна когось. Якщо ти не вмієш писати, ти можеш когось попросити викласти свої думки, і щоб хтось ці думки в печатному форматі. Скільки це займе? Один аркуш паперу? Один пост на Фейсбуці? І все. І ти виходиш, як би там не було, з цієї ситуації з честю. Ну, честь – це така штука, що далеко не кожному притаманно. Такі от справи. Так що з бубенчиком, не знаю, дуже-дуже складно. Спільний ТР з Семеном. Я не знаю, якщо Семен хоче, будь ласка, хай напише в коментах зараз. Я зроблю з ним спільний ЕТР. Я можу його запросити, і хай він розкаже якісь останні новини. Я знаю, що він, до речі, в Грузії. Давайте спробуємо. Давайте спробуємо Семена додати. Може він щось розкаже, що там відбувається в Грузії. Бо я так розумію, що там режим промосковський використовує... Ну, ви ж бачите, коли все робиться з однієї московської чернетки, да? Що в Україні з людей роблять, терористів там чи ще когось. Те ж саме, я думаю, в Грузії відбувається. Не знаю. Я не бачу, щоб він додавався. Так що я не впевнений, що він дивиться далі. Він може вже... Може йому стало вже... якось нецікаво.
Борис Верченко, Рустам Негай, часу, Осташ, засланий козачок. Пане Борис, ну в мене нема підтвердження 100%, що він засланий козачок. Коли ви кажете, що засланий козачок, я хочу, ну, бачити підтвердження. Бо це різновид брехні, коли у вас нема доказів, а ви лише тому, що ви так вирішили собі, да, ви кажете це на людину. Ви сьогодні скажете на Осташа, завтра скажете на мене, післязавтра скажете там ще на якусь, наприклад, корисну людину, і все, і нічого путнього з цього не буде. Рустам, є такі люди, які дуже тяжко сказати ні. Мені здається, що Яков з таких, він м'який. Ну, Яков може м'який, але є моменти, коли саме м'яка людина повинна сказати ні, розумієте? Не знаю, з цим прапором, тут справа не в прапорі, мене більше стурбувала навіть не ситуація з прапором, а ситуація з тим, що він після того, як це сталося, робив. Він не почухав репу і не сказав, да, чорт, чорти б мене побрали, я от, ну, запоров, да, от зробив дурню. Що тепер робити? Оце була б одна, якби, ну, його відношення до того, що сталося. У Якова я побачив зовсім інше відношення. У Якова я побачив відношення маленької дитини, замурзаною цим варенням обличчям, який продовжує казати, що він туди не ходив і варення не брав. Ну, вибачте. Рустаме, бажаю успіхів, я все почув від тебе, для мене все стало на свої місця. Яков, я тобі теж бажаю успіхів, і на чому б я на твоєму місці сфокусувався б зараз? Саме на самоосвіті. Тобі треба поменше репостити, а побільше якби займатися собою. Собою насамперед. Мені так здається. Я б тобі рекомендував. І вже, я знаю, там через рік, через півтора, вивчи себе на зовсім інший рівень, тоді вже можна, я думаю, продовжувати займатися якоюсь громадською діяльністю. Писав про те, що СБУ хоче зустрітися. Яша, ми зараз це не з'ясовуємо. Ні, ну ви бачили таке. Я його так просто так поставив, а він не любить, коли я... Яша, давай не будемо зараз з'ясовуватися там... Ти, я і СБУ, цей трикутничок, давай не будемо. Я тебе, повторюю, не звинувачую в тому, що ти якийсь засланий чи ще щось. Я твоє ім'я згадав також, як Петра Українця, і я сказав декілька ще людей, бо ви не єдині, до кого підходила СБУ, і прикидуючись друзями, да, так, дружньою розмовою, ну це в них, ну, метод такий ще з часів, коли вони вербували вбивців Бандери. Да, я з печенігом паном повністю погоджуюсь. Годі Якова шпиняти. Я погоджуюсь з цим. Не треба. Ну, нащо? Ну, так сталося. Не може людина для чого ще не дозріла, може навпаки, якби цього не сталося випадку, то вона б ніколи не дозріла. Може це все навпаки тільки для користі, для нього, для інших, для країни, в якій він, ну, живе. Так що я не бачу в цьому ніякої трагедії. Скажена Білка, яка не знаю, хто такий, не розуміє, чого ховатися. Це що, ну, хоча юзер під назвою Скажена Білка багатьох питаннях мене підтримує, але вислови дещо радикальні, на що людина має повне право. Но деякі вислови, які вони подаються у вигляді, ну, інтонацію фактів, а насправді фактами вони не є. Це є лише ваша суб'єктивна думка.
І коли ви кажете, що Семенченка мусорський тіхар і провокатор ще з 90-х, все до чого він торкається, перетворюється на лайно. Я з цим не погоджуюсь. Шановна чи шановний, скаже на білка, як близько ви знаєте Семена Семенченка? Я його знаю достатньо близько. Я в цій людині не побачив якихось матеріальних, як це сказати, ну, не наколюдував він, можна так сказати, да? Людина, в якій було стільки можливостей, ну, бути сьогодні мультимільйонером, там той Тетерук і Береза поруч з авторитетом і пізнаваємостю Семенченко поруч не стояли, якщо можна так сказати, да? Гаврилюк то взагалі ніхто. Порівнянню, яким був Семенченко популярним в народі, да? От. І користуючись цим, Семенченко міг собі наколюдувати на сьогоднішній день, слухай, четвертий рік вже, тобто п'ятий рік, 4 роки вже пройшло, ну мільйони доларів він міг би мати зараз дуже просто. Він їх не має. У мене ця інформація абсолютно достовірна. В нього цих мільйонів доларів немає. Людина собі поставила за мету зовсім інше. Зламати цю систему. Він це робить, ну, якби своїми методами, тим, що він знає, тим, що він вважає за потрібне. Він нормальний, абсолютно адекватний організатор. Я жодного разу не піймав його на брехні, щоб він мені брехав. Я спілкуюся з людиною з вересня 14-го року, як ні. Тобто, або в нього повинна бути виключна пам'ять, щоб так брехати, або, скоріш за все, я думаю, що він просто не бреше, тому що пам'яті там такої не може бути, бо в нього такий розклад дня і стільки інформації, він такий ходить іноді як причумарений, бо він з цим дуже важко впоратися. Я не думаю, що він брехун. Я б це побачив. Нещирий теж не бачив. Що може зробити, дає своє слово, обіцяє, виконує. Що не може зробити, так і каже. Я не можу це зробити. Ось моє враження особистого спілкування з Семенченком. Якщо у вас, вашого особистого спілкування, є якесь інше враження, з задоволенням їх вислухаю. Якщо ж у вас особистого спілкування з Семенченком ніколи не було, або ви щось там чули, або ви подивилися, як Тетяна Заровна, брехуха, сама справжня. Ця людина, да, брехун такий, що, ну, я в цьому впевнився на собі. Якщо ви спираєтесь на слова брехунів, то ви є колаборантом брехунів, це як мінімум, правильно? А колаборантом брехунів бути, ну, негарно. Негарно. От. І що наше українське суспільство, да, погубило або губить? Саме брехня. Не обов'язково бути джерелом брехні, достатньо бути проводником брехні. Тобто розносити брехню далі. От і все. Так що я з вашою точкою зору не погоджуюсь. Я вам кажу, що ви помиляєтесь. На чому вона базується? З задоволенням вас послухаю, але мене цікавить ваш особистий експіріенс, тобто досвід Семенченко. А посилання якісь мені надсилати не треба. Посиланнями живуть росіяни. Росіяни одне одному шлють посилання, як Америка їх злякалася, да? Або який там Буш поганий, або ще що. Або як Жириновський, от зараз тільки Буш сунеться в Ірак, так Жириновський там ти що рога всім пообламає. Коли він п'яний в бані, да, своїми тілохранителями. Пам'ятаєте цей етер чи не пам'ятаєте? Оце росіяни, вони живуть посиланнями. Коли людина мені приходить і щось питає в коменти і каже, ой, дайте посилання, все, для мене вже це, я вже бачу якесь, ну, чесно кажучи, ну, якесь нещастя, яке живе по інтернетним посиланням. Розкажіть мені про Семенченка те, що, може, я не знаю. Ну, почалися ці розборки, ну. Борис Верченко, я маю право висловити свою думку. Вам ніхто не заборонив, вона ж пролунала, вона ж опублікована. Рустам, а що ти скажеш про Саакашвілі, ведучого на ЗІК? Щоб Саакашвілі став ведучим на ЗІК? Я не впевнений, що це його рівень. Якщо Семенченко і не тіхар, то він повністю не фартовий. Всі його ламання системи неефективні. Таке може бути. А при чому тут фарт? Тут, слухайте, а скільки людей намагалося цю систему зламати до Семенченка, після Семенченка? Кому ще вдалося? Ще нікому не вдалося. Тому не треба, ну так, я думаю, судити людину. Ай, да що таке? Що значить, коли
не поставив правильно планшет. Виведи ветер білку, ну білка ж не вийде. Ну давай, спробуємо. Скажена білка. А здається мені, що скажена білка у нас немає. Скажена білка у нас працює з комп'ютера, а не з мобільного девайсу. Немає опції, щоб вивести. Так, ну, питань не віжу, не бачу. Русізми чогось лізуть, не знаю чого. Начебто ні з ким не спілкувався. Куратором це ФСБ нічого не рапортував вже давно, як Штірліц за тіхари не сижу, да. От. Якщо є в когось якесь питання, будь ласка, питайте. Якщо питань нема, то в мене є питання. Де той чортів броневик, чи танк, чи що там я повинен вести з цього батальйону? Щось незрозуміло, що відбувається, вже сижу тут декілька годин. Ну, я нікуди не поспішаю, мені головне сьогодні взяти цей вантаж, і тоді я можу спокійно два дні їхати. Бо це недалеко, це всього-навсього 1400 кілометрів. Саакашвілі був ведучим на ЗІК. Перший раз чую, не знав. А чому в мене повинна бути думка, який він ведучий на ЗІК? Я не маю жодної. Водій броневика пішов перекурити на заправці. Ну, на заправках тут не курять. Fire Marshal оштрафує. $500 штраф та вище. І нема водія броневика. Водія штатного немає. За кермо може сісти будь-який солдат. Тут трошки по-іншому. Тут все трошки по-іншому. Вся техніка взаємозаміняєма. Всі люди взаємозаміняємо. Збройні сили Сполучених Штатів, вони побудовані на наукових принципах. Тут сидять дуже розумні люди, групи вчених, які все вивчають, да, як матеріал форми себе поводить, який форма камуфляжа, да, повинна бути, якби петерн, тобто візерунок. Як те, шолом, зброя чому відмовляє. Що там відбувається в тому Афганістані? Ага, треба, значить, другу зброю зовсім робити. Тут сидять вчені і цим займаються. Ну, в Радянському Союзі теж сиділи вчені, але 80% того, що вони там начудили, це працювало КГБ, тоді ще, як це воно, МГБ, чи як воно по-різному називалося. Розвідка тирила все. Розвідка все тирила, що не могла з військових заводів потиряти, да, то вони йшли penetrate ці цивільні підприємства, і, ну, як холодильник зробити, там, або кофеварку, або ще щось. Бо багато що використовувалось у військових, також використовувалось на цивільних підприємствах, тому що патент тут не ділиться на військовий чи цивільний патент, науковий є патент. Якщо там треба чимось покривати метал, да, то якщо не могли це на військовому заводі дізнатися, то дізнавалися на цивільному. І 80% винаходів вчених СРСР були з КДБ. І люди, які в КДБ служили, вони про це в своїх мемуарах написали. Як багато вони крали технології західних. І це все прямо йшло в КБ, конструкторське бюро головних підприємств, військово, ну, оборонної промисловості, там іншої промисловості. І потім за це люди захищали свої докторські дисертації, щось там писали. Це все було крадене. Коли буде запуск Ташбаївського університету? Ну, відгуляємо новорічні свята і думаю, що вже будемо починати придумувати. Капітан біжить до мене. No, the other guy have my paperwork. This one here? Robinson. Robinson? Robinson, yeah. Black guy, short the black guy, okay. Short, right. Short black guy. He'll be back sometime. Sometime? Okay. It's like 2 hours already. Really? Yeah. He's been here for 2 hours. Oh, shit. Oh, no, he knows. He knows. So Robinson. Yeah, we're all looking for Robinson. Say again? Yeah, we're all waiting for Robinson, I guess. Yeah. Yeah. So, we're helping out Rob. I just don't know
sure what his, I gave it to Rob. So he got the paperwork, right? He has it, yeah. Do you have like any communication with him? Yeah, no. Like, unfortunately, Rob is like one guy, right? Every other battalion has like multiple people they can push around. Yeah. And Rob is doing it all by himself. Okay. Which sucks. For you and for him, right? Yeah. But some of these guys are sticking around, so I'm trying to help everybody to get it all done. Yeah. However, I don't know what you got. So, what's your name? Russell Tash, remember? Russell Tash. Yeah. Okay, I'm gonna run back inside and look it up on another sheet. Did you graduate West Point or some other college school? Why are you asking? Because I was wondering if all U.S. Army officers supposed to go through West Point or like in Marines, you know? Yeah. Marines, they can graduate like some other, like civilian, and then they go for basic training and stuff. West Point has probably 10%, maybe a little bit more, 30%. Of U.S. Army officers. U.S. Army officers. Okay. And then ROTC has a significant portion, maybe like 60%. Uh-huh. Maybe the last 10-15% is from OCS, Officer Candidate School. Real officers. Okay, man. I'll be right back. Yeah, Thank you. No problem. Так що West Point випускає лише 10% офіцерів. Ну, я так і думав, що так воно є, бо я знаю, як це в морської піхоти відбувається. Щоб стати офіцером американської армії, не обов'язково закінчувати West Point. Ви можете закінчити будь-який виш, да, і пройти курси офіцерів спеціальні, потім піти на basic training, потім, ну, як вас, як солдата будуть ганяти, майбутні офіцери, потім ви йдете на advanced training, і потім ви отримуєте своє вже посвідчення лейтенанта. Так. Що тут ще мене питають, поки я відволікся? Рустамо, більшість українців не розуміють повністю значення слова брехня. Тому, пані Наталя, наша задача їм це пояснити. Пояснити важливість. Пояснити значення. Пояснити різновиди, да? Продемонструвати приклади. Но саме головне, пояснити важливість, чому це треба напалмом випалити. Випалити напалмом не можна. Не можна брехати, допускати брехню, одразу реагувати на неї, одразу казати, слухай, дивись, ти тут займаєшся брехнею. А людина щиро вірить, що вона нічого не бреше, що вона робить все правильно. Ні-ні-ні, ось чому. І пояснюєте. Оце зробить різницю, оце зробить людей. По-перше, цими людьми вже маніпулювати неможливо. У них нульова толерантність до брехні. Вони брехню не сприймають. Американцями не так легко маніпулювати. Вони дуже якби розумні от на побутовому цьому рівні. Можна щось таке сказати, що вони тобі тимчасово повірять, але потім розочаруються. Так. Но маніпулювати так, як в Україні, неможливо. Бо люди, ну, вони там Оксфорді всі не позакінчували, але вони на побутовому рівні достатньо розвинуті, розумні люди. І це завдяки системі середньої освіти. Саме школи Сполучених Штатів Америки, також батьки, також суспільство, люди якби вчаться цьому базисним навичкам, які не дозволяють їм в майбутньому маніпулювати. Рустаме, що ти можеш сказати про наміри штатів у політиці відносно України? У штатів немає ніяких намірів фактично, тому що тут бардак і люди ніяк не можуть нічого якби... У американців є політика на втручання, як це не дивно звучить для багатьох, хто насамперед спілкується російською мовою, да, і живе російськомовними посиланнями в інтернеті. Американці справді не втручаються, вони втручаються лише... Виключно, в крайньому випадку, коли там, не знаю, десятки тисяч закатованих людей вони можуть втрутитися тоді. Коли там економічні, серйозні загрози стабільності світової економіки, вони можуть втрутитися. Да, це було з Іраком, там, з Афганістаном і все таке інше. Або коли там, ну, от як, ну, вибачте, ну, два літаки врізаються в будинки, то зрозуміло, що запущений випадок і треба з цим щось вирішувати. І тому пішло друге втручання в Ірак. Але в них політика не втручання.
багато з вас звикли до сталінської політики і думають, що ну вас так навчили вся ця пропаганда, що саме так працює все і на Заході. От подивіться, вони і в В'єтнамі воювали, і в Кореї воювали, і туди вони лізли, оці американці, вони лізуть, вони те. Ні, насправді вони так не лізуть, як вони могли б лізти. І ви зараз на собі відчуваєте, що те, що вам розказували про агресивність американців, про те, як вони лізуть, насправді не так же вони і лізуть. Насправді вони не лізуть достатньо, як навіть мені хотілося б, або вам. От що відбувається. Тому політика зараз абсолютно нейтральна. В американському уряді і в урядових колах, і політичних колах прекрасно всі прекрасно знають ситуацію в Україні краще, ніж багато українських громадян, наприклад. Американські політики знають ситуацію в Україні краще, ніж за громадян України багатьох, які в цих умовах живуть. Бо вони все одно там якісь паші дальнобої, да, там якісь вата-шоу і інші все одно їм обробляють мізки якось. Американцям мізки обробити, я вже пояснюю, чому їм ну, фактично неможливо. Вони прекрасно знають про те, яка корупція, як система відновилася, який кидок став з реформою поліції, що вона трошки змінилася, але вона дуже далеко від того, якою вона повинна бути. Вони все це прекрасно знають. У них політика не втручання. Я скажу, яка в них політика. Коли в Україні з'явиться сила, яка бореться з неправдою, да? Яка, скажімо так, використовує сучасні цінності, яка стоїть за те, щоб Україна стала країною сучасних цінностей, і вона отримує масову підтримку населення України, тоді це зацікавить однозначно американських політиків, які є виконавцями волі американських платників податків. Тоді така організація, я впевнений в тому, отримує абсолютно повну і повноцінну підтримку з боку уряду Сполучених Штатів та інших розвинутих країн. Ну, на сьогоднішній день українське суспільство поки що продемонструвало, що воно не здатне створити таку організацію або таку систему, або об'єднатися навколо якоїсь ну, сучасної якби, ідеї. Просто ну, зібратися на бунт і назвати це Євромайданом недостатньо, а потім отримати повноваження в уряді да, і влитися як в рідну цю систему корупції. Це не зачет називається. Так що отаке відношення американців. Сьогодні перший ефір у Саакашвілі був. Ну, я дуже рад, що Саакашвілі, як я розумію, повернувся до своєї роботи на каналі ZIK. Щодо кандидата в президенти, за кого голосувати? Не знаю навіть, що вам сказати. Не бачу жодного. Жодного поки що не бачу. Ну, ще трошки працюємо в цьому напрямку. Зараз з Купрієм розберемося, що за людина. Програмка слабовата. Програмка розбудована на тому, що вже побудовано, а побудовано не дуже гарно. Популізм знову починається. Оця любов українців до халяви, да, як всі політики заграють з українськими, да, як політики всі заграють з українським електоратом обіцянками халяви. Тим, що там раз на рік вам гроші будуть давати за те, що природні ресурси використовуються, тобто ці ренти, там ці тарифи і все таке. Ну, знаєте, ну смішно, смішно. Я в це не вірю. Рустам, а така дрібничка, як те, що? Щоб не організовувався меном, все це закінчувалось. Ні, неправильно, пан Олег Малешко. Я з вами не погоджуюсь. Ви узагальнюєте, ви дивіться, що ви кажете. Ви кажете, що щоб не організував Семен. Пояснюю. Семен організував блокаду торгівлі на крові. Я отримав персональне запрошення приймати в цьому участь. Я погодився, я не відмовився. І я, повторюю, пишаюсь тим, що я був у групі людей, які зупиняли перший ахметовський потяг. Пам'ятаєте, да? Углігорський якийсь, чи якось там щось таке, такі барикадки були, такі з дошок, да? Колючі дріт. Це все хлопці там працювали, все це робили, а ми бігали камерами, це все знімали.
Я біг до цього потягу, вони його вже зупинили, а ще поки добіг, поки ці цигарки не повипльовував, як то кажуть. От. Після цього почалася інформаційна кампанія в Україні брехунів і крадунів, в яких вони почали вам розказувати, що без цього вугілля прожити Україна не може. Да? І тепер Семенченко and company повинні в вірних відключеннях енергії, ще там чомусь. Пам'ятаєте? А потім пройшов час, і в Верховній Раді нічого не залишилося, як прийняти закон, який забороняє торгівлю, офіційну торгівлю з окупованими територіями. І якщо ви вважаєте, що в нього нічого з цього не вийшло, я з цим не погоджуюсь. До 1 грудня не встигли знайти кандидата в президенти. Ні, пан Олександр Ковальчук, кандидатів багато. Але людей, які мають ясне, якби, ну, бачать навіть якось ясно, дуже мало. Люди, які рейтингові, до багатьох навіть не достучатися. І з них дуже мало хто там, ну, вважає за потрібне радикальні зміни. А зміни країні потрібні радикальні. Тих, хто має слабкіший рейтинг, у нас не так багато сил, щоб когось вивести на орбіту таку, знаєте. У Бубенчика був справжній шанс. Він так, мабуть, ніколи і не зрозуміє, який в нього був шанс. Чому в нього був справжній шанс? Тому що він і справді дуже сильно від них відрізняється. І коли Бубенчик... Як Богуцька, до речі, я вважаю, ну, що вона досить правильно оцінила ситуацію. Ліза Богуцька сказала, що якщо в свій час, вона сказала, що якщо Бубенчик потрапить до другого туру, то він переможе. Розумієте? Ну, бо українці емоційно може і раціонально, але вони б зробили ставку на щось таке, що абсолютно протилежне всьому тому, що було цих 27 років. Ну, українці наїлися цим також. Розумієте, да? Тобто у нього був реальний шанс. На що він його проміняв? Я цього зрозуміти, от, по сьогоднішній момент я не здатний. Я не здатний це зрозуміти. Я, ну, вибачаюсь. На що? На 200 тисяч гривень, тисячу доларів? На що? На те, що там пару людей навколо нього ходить, як особиста охорона, то в тебе була б державна служба охорони вся в твоєму розпорядженні. Я не розумію цього, я ніколи цього не зрозумію. Ну, що поробиш? Ростаме, ще не були відпустці? Подорож на байку попереду? Так, подорож на байку попереду. Подорож на байку сплановано на весну тепер цього року. Я так намагаюся якось піймати момент, щоб і зелені трошки було, щоб ви цю красу всю побачили. І одне, друге, імміграція моєї сім'ї в Америку, ну, не міг я нічого зробити. Потім в мене була відпустка ця, в яку я збирався їхати на подорож хоча б частково. Я думав, не пройду весь маршрут, 2000 міль, на половину маршруту по самим цікавим містам я міг би пройти. І у нас Бубенчик, да, і слухання, і все це. І це з'їло, повністю зруйнувало всю мою відпустку. Я був вдома 2 тижні, з них я був сім'єю, так що ми справді могли поїхати десь відпочити, відволіктися від цього всього. Ну, 3 дні. 3 дні максимум. Так що повністю ця подія, на жаль, я дуже-дуже жалікував, і я казав, що я сам не міг передбачити такі наслідки, що це стільки часу забере. Це забрало стільки часу, ну мені шкода. Ніякими грошами це не купиш і не повернеш, розумієте? Я дуже про це жалікую. Ну, планую на весну. Ну, це вже не серйозно, тому що вже рік пройшов. Я ще тої весни збирався. Все куплено. Ви ж бачили стрім. В гаражі стоїть мотоцикл, до якого я півроку не приторкався. Ну це ж вообще капець. Стоїть це BMW. Мотоцикл, накупив всіх цих титанових виделок та ложок, які нічого не важать, щоб кожен грам зберігати. Всі інструменти, 2 покришки запасних, на покришки ці камери. Все-все приготовлено. Не можу поїхати. Ну це попереду, так. Я вже перед цим буду готуватися, знову збирати інформацію про загиблих, щоб вшанувати тих, кого я зможу хоча б.
Саакашвілі зараз працює на ЗІК. Боже, як це займає вашу це? Ну і що? Ну добре, ну Саакашвілі працює на ЗІК, да, ким там, коментатором чи ким. Він взагалі де в Україні, чи він якось по скайпу, чи як він це робить, я не знаю. Ну добре, ну працює, що далі? Був анонс про передачу на ЗІК за його участю. А, ну то це не ведучим, це за його участю просто передача буде. Саакашвілі не був ведучим, в нього була своя програма. Слухайте, то давайте цей ЕТР, я піду якось поміняю назву його. Давайте я напишу ЕТР про Майкла Саакашвілі. Ведучий чи не ведучий? Серйозно? Щит. Починається. Падає в мене. Рустам, на мою думку, українці і американці дуже схожі по духу націоналістично. Було б класно, якщо, і далі я прочитати не можу. Я думаю, що було б класно, да. А українці і англосакси, не тільки американці, але і британці, і австралійці, і канадійці, вони дуже схожі по своєму духу націоналістичному. Рустам, кого в універ пускатимеш? А це що, Смольний? Що, матрос повинен стояти з цим багнетом і патронтаж хрест-нахрест, і мандат накалувати? Будь ласка, це онлайн-юніверситі. Хто завгодно включив, подивився, я хочу це зробити в форматі 5-хвилинних відео. До речі. Так, це не будуть такі лекції там. Може якісь, ну, 5-хвилинне відео по теорії конспірації, наприклад, робити якби немає ніякого сенсу, но по базисним розумінням я планую 5-хвилинні відео, щоб в них вміщати все. Там треба і інфографіку тоді робити, щоб людина сприймала multiple receptacles, декількими шляхами, як можна сприймати інформацію. І, тобто і візуальна інфографіка, і на слух. От, і 5-хвилинні ідея не нова. Цю ідею робить PragerU, це університет містера Прейгера, який є консервативним республіканським діячем в Сполучених Штатах Америки, і у нас більшість університетів і коледжів, вони і справді заражені лівацтвом. Соціалістичні ідеї, не соціалістичні, а соціалізму, насамперед, ідеї, ідеї оцих, ну, партій демократів, якби під лідерством Обами та Хіларі Клінтон, ідеї соціальної там цієї справедливості, яка, як завжди, буде на горбу самої працездатньої частини населення, і все ці ідеї, він з ними бореться своїми методами, його навіть банили на Ютубі, і в нього я побачив декілька відео, які мені особисто відкрили очі, якщо можна це так сказати. Мені вже я так багато всім цікавився, що, наприклад, відносно нацизму і комунізму мене, ну, важко відкрити очі, да? Но йому це вдалося. От. І мене захопило шлях, яким він це робить, методи, яким він це робить. І він запрошує лекторів, які приймають участь в цих 5, іноді 7 хвилинних відео, прямо з цих країн, де це відбувалося, наприклад, щось, да? І тоді, якби, авторитетність думки такої особи, вона ще вища. Тому що він був, він чи вона були свідком цих подій, можуть розказати, якби, це на більш об'єктивно. Так що, є в кого вчитися, я вчусь постійно, хто цього не знає. Я постійно слухаю книжки, зокрема. Я як знаходжусь в залі бібліотеки весь час. Якщо хтось думає, що я просто їду там і цвиркую крізь зуби, да, і дивлюсь по сторонам, ні, в мене ціла куча бібліотека, яку я оновлюю регулярно, аудіокнижок, які я прослуховую, деякі з них по 2-3 рази, багато чого там із спецслужб, і з КДБ, з історії, все, щоб дуже добре в цьому розумітися. А як ви думали? А як ви думали? Як людина питає, невже він такий розумний, цей водій траку? А цей водій траку, вважаєте, з читального залу бібліотеки не вилазить.
мене ж є 11 годин на добу, коли я за кермом повинен їхати, який я можу щось чути, да? Так, я так от і набрався розуму, ви як думаєте? Так що в універ буде всім доступ відкритий. Брехня в тих, хто що брешуть в генах, вибити то неможливо ніяк. Зорік, воно так, але воно не так. Якщо людині довести до розуміння, якщо людина може зрозуміти, що брехня є головною причиною, не влада, бо всі звикли, о, влада злочинна, ми так погано живемо, тому що влада. Ні-ні-ні, всі в цьому зав'язані. І причина брехня. І якщо людина зрозуміє, що саме брехня доводить до цього стану, в якому люди знаходяться, то людина своє відношення до брехні, не кожна, але багато людей це відношення передивляться, проаналізують і може змінити своє ставлення до брехні. А нам треба саме це. Бо з тих, хто змінить своє ставлення до брехні, і буде вибудовано моноліт майбутньої системи, яка повинна побороти існуючу систему пограбунку цілої нації. Я проходив службу в авіації. Нас вчили, якщо ми збрешемо, то пілот може загинути. Правильно. Правильно. Тобто там, де як питання життя та смерті, це авіація, флот, навіть армія та ж, там зовсім по-іншому до цього відносяться і це толерують. І якість комунікації. Зверніть увагу на якість комунікації в авіації. Да? Ну, виявляєте собі погані комунікації між сучасним пасажирським лайнером, да, і диспетчерською вежею в сучасному аеропорті. Та ні. Там по 10 разів перепитають, по 10 разів скажуть, що так, я отримав цю інформацію, все. Цьому треба вчитися обов'язково. Оговорка по Фрейду. Американцями маніпулювати не вдасться. Що це означає, пані Ірина, я не знаю. Чому це оговорка? Американцями майже неможливо маніпулювати. Рустам, а що ти скажеш про візит Тимошенко до США? Нічого. У вас якісь новини такі? Тимошенко поїхала до США, ну і що? Що вона від цього перестала бути одним з архітекторів корупції? Що вона від цього перестала бути людиною, яка перепродавала російський газ всьому українському населенню і таким чином стала мультимільйонером? Ну поїхала, ну. Когось там ловити за ручку може, з кимось там салфачок зробити. Значимось свою ж треба підняти перед виборами. Ну і що? Чи там Саакашвілі на ЗІКу буде вести передачу, не буде. Яке це відношення має до питань, які ми обговорюємо? Сьогодні бракує інструментів в роботі з людьми, друкованого слова. Газета велика, довго готувати. Ну, слухайте, у нас люди мають якби нароботані, напрацьовані якісь методи, бо абсолютно без будь-яких там моїх розпоряджень, чи наказів, чи вказівок, люди самоорганізувалися, знайшли спеціалістів, зібрали самостійно гроші, публікуючи про це якби об'яви на Фейсбуці, і друкували газету, здається, під назвою «Конгрес», бачите, я навіть назву не знаю, і там, ну, розкручували Івана Бубенчика, як народного кандидата, розказували про ідеї Конгресу, про там моїтер якийсь. Люди дословно все це якби робили транскрипт всього, що я розмовляю, да, і робили це, переводили статті і там друкували. Так що доєднуйтесь, пан Володимир. Якщо ви ще не доєдналися, доєднуйтесь до роботи цих людей. Американці збираються в Азовське море. Що ти, Рустам, про це знаєш? Нічого не знаю. Не знаю нічого, не знаю, звідки у вас ця інформація. Скажи мені, Рустам, коли та сила з'явиться? Зорик, не знаю, що тобі сказати, яка сила. Звідки інфа, що з Яковим та Петром розмовляли СБУ? Тест. Ця інфа від Якова та від Петра. А звідки інфа? Ви що думаєте, я там, ну, спостереження за кожним легіонером ставлю чи що? І Яков, і Петро Українець мені докладали і розказували про зміст їх розмов з СБУ. Отримували від мене вказівки, про що говорити, як говорити.
Тест чого? Що ви тут? Який ви тест робите? Ви тестувальник великий якийсь чи що? Питання. Як в якості кандидата у президента України потрапити на другий національний український конгрес? Я не знаю, як вам туди попасти в якості кандидата у президента України. Пан Микола, якщо ви вважаєте, що ви якби потягнете таку відповідальність, будь ласка, пишіть, послухаємо вас. Можна співбесіду якусь провести. Розкажете своє бачення, розкажете, може, свою політичну програму, чи, може, ви готові з кимось ставати за створення такої програми. Я не знаю, але свого кандидата у нас досить багато гідних людей в організації, але у нас, на жаль, обмаль часу і ресурсів, щоб з нуля розкрутити цю людину до того, щоб був будь-який реальний шанс перемоги. З Бубенчиком вже була, повторюю, якась медійна така трамплінчик, якби, да? Вже це люди знали, цей випадок, да, що він там цих беркутовців там валив на Майдані, що виявилось абсолютним фейком, на жаль. От. І там була вже, ну, тобто не з нуля людина вже якби починала. І тоді можна було б щось зробити. А так з нуля, я не думаю, що це можливо. Ну, пропонуйте. Рустам, у книзі Віктор Тимченко «Модерний націоналіст» висловлює тезу, що будь-які націоналісти, і далі пан Василій не можу прочитати. Тому, будь ласка, напишіть в перших строках саму ідею, щоб я зрозумів. Зорик, скажи, чому не Саакашвілі? Що мається на увазі? Не знаю. Зорик, задавай нормальне питання. Саакашвілі на ЗІКу не працює, він записав влітку з журналістами декілька сюжетів. Дякую вам, пані Світлана, за роз'яснення. Нарешті. Хтось роз'яснив. Чи можна сподіватися на чесні вибори без перепису населення? Пані Марія, що з переписом, що без перепису? На чесні вибори, в системі якої державні посади займають брехуни, сподіватися неможливо. Нема чого на них сподіватися, треба самим контролювати виборчі ділянки і проводити так званий екзит-пол, да? Тобто питати людей, які вже проголосували, за кого саме вони проголосували, при цьому, наприклад, зберігаючи їх анонімність або ні. Щоб цим займатися, уявіть собі, скільки виборчих ділянок по країні буде під час виборів. Да? На кожній виборчій ділянці треба нам було, щоб хтось був. А кому бути, якщо всі між собою ведуть розбори, і чи Семенченко аферист, чи ні. От і все. Ай-ай, кептен. Він показав мені, що все нормально, але поки що я не бачу. Поки що треба чекати. Скажена Білка. Блокада хіба відбувалась на всіх залізничних коліях? Вон торнадо всі блокували реально. Скажена Білка, шановна, не знаю, чи я розмовляю з пані, чи з паном. Блокада відбувалася саме тими силами, які були, а сили були обмежені, максимально ефективно, як тільки можна. Тобто всі гілки заблокувати не могли, тому що деякі люди, ну, там не були. Я там був, я участь приймав, а багато з тих, хто обговорює це, там не були. Їх вибір був робити щось інше. Тому сили були обмежені, нас була і справді невеличка купка людей. Потім, коли вже новини пішли, почали доєднуватися інші люди, більше людей вже стало. Но блокували самі, які часто проходять поїзди. Де поїзди проходять, якби найбільший товарооборот, починало з цих. От. А торнадовці блокували реально. А скільки вони гілок блокували, я не знаю. І чому ми повинні... Там Семенченка, Соболєва, там люди були з Донбасу, з Айдару, там із правого сектору, там звідки тільки люди не були. Чому ви повинні їх порівнювати з торнадо? Я думаю, що кожен з цих людей, з цих груп робив те, що він міг, те, що було в силах. Ви яку гілку блокували? Скажи на Білка.
де я там з вами перетинався, чи може не перетинався, яку гілку, в якій гілці конкретні ви приймали участь, скажіть мені. Ну, щоб, я вважаю, моральне право було якесь оцінювати, да, інших блокувальників, да. От я можу про інших блокувальників щось сказати, чому? Тому що я там, вибачте мене, на підлозі спав, сраку свою морозив, да, бігав там, загекувався, да, і ризикував тим же самим, там же те ж саме, і спецпризначенці якісь приїжджали, так дивилися на нас, но не рішалися ні на що. І ввечері по одному не, ми не виходили, щоб нікого не вкрали, не викрали, розумієте? А до сепарів було 2 кілометри. От там, де ми стояли, до сепарів було 2 кілометри. От і все. То я не знаю. А ви на якій гілці були, шалена білка? Розкажіть мені, які у вас там були пригоди. Коли будемо блокувати торгівлю з Московією? Пан Володимир Швець, ваше питання або риторичне, або я не розумію. Коли прийдуть до влади такі люди, як радикали, да, як Рустам Ташбаєв, який каже, що треба повністю розрив дипломатичних відносин, ну і торгівельних також. І також мобілізація країни. Економічна, військова, цивільна. Ну, тоді будете блокувати торговлю з Московією. А поки у вас керують країною люди, в яких є торгівельні відносини з Московією, і завжди були, то цього блокування торгівлі з Московією, ну, немає і не буде його. І не буде. Бо немає йому де взятися. Щодо Купрія, давно писала листи і Семенихіну, і Купрію про махінації місцевої газової контори. Так я зрозумів, що ви, може, не отримали відповіді. Ну, не знаю. Прошу розглянути кандидатуру Ольги Богомолець, знаю її особисто, поводиться безскромно, непримиренно. Ну, давайте розглянемо. Я знаю, що Ольга Богомолець, до речі, була кандидатом в президенти на минулих виборах. А де вона взяла гроші на заставу? Мені цікаво, це 100 тисяч доларів. Ну, тоді це було, може, менше. Тоді це було там 13, здається, ну, 50 тисяч доларів, теж треба знайти. Де український лікар знаходить 50 тисяч доларів, поясніть мені. Рустам, а які обов'язки у легіонерів? СБУ цікавилося. Пані Анна, СБУ, ви і будь-хто, кому цікаво, можете ознайомитися з статутом закордонних частин Української повстанської армії і Української національної армії. Він в вільному доступі. Повторюю, ще раз наголошую, Українська національна армія – це є організація за принципами Національного народного резерву. Це люди, які повинні проходити навчання, вчити бейсік, да? Комунікації, нормальних відносин між людьми, військовий вишкіл. Для цього, для чого? Для того, щоб населення України, широкі маси населення України, які, я сподіваюсь, стануть легіонерами, війдуть ці легіони, щоб вони були готові саме вирішувати і впливати на свою долю, а не чекати, коли якийсь агресор вплине на їх долю, або якийсь узурпатор влади, або якийсь там президент побіжить, не побіжить, напакує камази готівку, не напакує, там в офшори переведе, не переведе. Щоб українці не бігали і не самоорганізувалися в якихось домах профспілок, які потім хтось підпалює. Щоб дівчата українські на отаких проборах не носили ці шини на Майдан. Бо це все, ну, красиві світлини, да, це такі піднімають спірі, да, дух. Но це не методи перемоги. Це методи боротьби, але не методи перемоги. Для цього ми розбудовуємо Українську національну армію, яка діє виключно в легальній юридичній площині законів України.
От і все. Так що з обов'язками легіонерів СБУ може ознайомитися з відкритих джерел. У нас джерела всі відкриті, нічого закритого немає. І якщо можна було б зробити окрему передачу, де відомий карточний шулер, да, гравець покер Рустам Ташбаєв вчив би вам карточній грі, я міг би порівняти уна з дамою, з пиковою дамою, дамою пік, з колоди карт, виявіть собі, да? Бо ця пікова дама може побити всі інші карти, які там є. Ті карти, які розказують про територіальні громади, ті карти, які розказують, як Порошенко розбудував армію, і ми йому всі повинні тепер, як треба те, всі ці карти оці, ну, шестерки заслані, а хто просто корисний ідіот, ця дама пік може побити. Цю даму пік, тобто українську національну армію, може побити король пік, яким є СБУ і МВС України. Можуть, да, можуть прийти, заарештувати, підозри, обшуки, да, тиск на людей, залякування, в ліс можуть повезти, на собі все. Ну, це ж не те, що якісь хулігани на базарі мене взяли і повезли в ліс. І бачив, і погони, і все ж бачив, розумієте, це ж ну, не просто так. Може. Тому, щоб той гравець 10 раз почухав репу і подумав, чи класти йому на стіл цього короля пік, ми в рукаві будемо тримати пікового туза. Закордонна частина УПА та таємного екзекюту та розвідку. Цей піковий туз в рукаві. Чесно, нечесно, правильно, неправильно, красиво, некрасиво, це вже нікого не цікавить. Бо вбивці не покарані, вбивство продовжується, тортури продовжуються. Якось так. Якщо це можна порівняти з колодою карт гральних, якщо такий приклад буде більш зрозумілий. Уна – це не туз піковий, це дама пікова, яку так СБУ і МВС може покрити. Ну, якщо вони почнуть їх крити, то ми дістанемо туза. Рустам, а ти зараз граєш в хокей? Ну, да. Паркую трак і йду грати в хокей. Ні, вже багато років не граю. Де ті інструктори? Інструктори, а не інструктори. Інформаційного відділу Ташбаївського руху, на жаль, толерують брехню. Вони брехню щось. Пані Людмила, коли у вас проблеми з іншим учасником руху, там в статуті все написано. Я достатньо довго якби вивчав, що у вас відбувається, щоб прописати це все в статуті. Там написано. До речі, зараз буде запущено нарешті службу людських ресурсів. У нас буде набагато більше порядку з прийомом ну, нових учасників руху, з якби направленням людей на правильні ділянки роботи. І також служба людських ресурсів, на жаль, повинна бути займатися оцим бредом вашим, да, оцими станом, перманентним станом з'ясування відносин, які, ну, така хвороба українців, що я не знаю, як їх навіть позбавити, ну, потрошку, починаючи з брехні, починаємо з цим боротися. Так що, пані Людмила Майська, там написано в статуті, що коли у вас з кимось виникають якісь проблемки, що пропонується, перше, це не біжати до служби людських ресурсів, або служби безпеки, або мені навіть писати, а, по-перше, спробувати розібратися, чи ви не є особисто причиною цієї ситуації. І що ви зробили для того, щоб запобігти цієї ситуації. Бо я знаю, у нас влада винувата, сусіди винуваті, у нас всі винуваті, тільки не ми. Ми це знаємо.
У Бердянську хочуть створити морську базу США після розриву відносин з Росією. Це вам хто сказав таку цікаву інформацію? Реформи якої країни, на вашу думку, нам потрібно найбільше запозичити? Та будь-якої. Будь-якої країни, яка дійшла до позитивного результату. Там купа країн, в яких були дуже схожі ситуації, і все це можна запозичувати. Пані Лариса Ніцо, як на вашу думку, кандидат на пост президента? З пані Ларисою Ніцо я вів перемовини. Вона мені дуже імпонує, як кандидат в президенти. Людина принципова. Людину на брехні я не бачив, не ловив. Будь-яке наївне відношення до влади в неї дуже швидко вже розвіялося. Особливо за останні півтора роки. Прямо видно було цей, якби... як це сказати, прогрес, да, прогрес, от, і вона є людиною досить високоінтелектуальною, розумною, і ми з нею розмовляли про шанси того, щоб довести її до президентства, і ми обидва погоджуємося на тому, що шанси досить маленькі. Цей варіант якби не скидується з Терез, да? Шанс є, але він дуже невеличкий. І вбивати наші нещасні ті кошти, нещасні ті ресурси зараз знову кидати на проєкт, який ми не зможемо довести до кінця. І я особисто, і пані Лариса вважають, що це може... Це може не саме якби розумний якби крок. Тому не знаю, нам не вистачає масовості, на жаль. Нам не вистачає масовості. Подивимося. Політичну програму опублікуємо. Давайте вже просто набридло це кидатися. Дуже багато енергії, сил пішло на всім відомого кандидата, який просто, я не знаю, чому людина зробила ті вибор, той, який вона зробила. І починати знову з нуля дуже важко. Пані Лариса також це не нуль, це досить відома особа. Но ми поговорили і вважаємо, що ресурси наші досить замалі для конкретного результату. Ну будемо дивитися, ситуація може помінятися в будь-який момент. Ми тримаємо опції якби відкритими. Чому Саакашвілі, на твою думку, не може стати президентом? Тому що в нього немає українського громадянства офіційно. А як ви рахуєте, що прийти на виборчу дільницю і провіряти, хто і за кого голосував? Ну, я не розумію питання, ви його якось не перечитали перед тим, як запустити. А як ви рахуєте, що прийти на виборчу дільницю, перевіряти, хто і за кого? Що ви маєте на увазі, тут важко зрозуміти, бо це питання два змісти має, якби. Що я мав на увазі? Я мав на увазі, що організацію, якщо б ми розбудували достатньо масштабно, то тоді у нас вистачило б людських резервів для того, щоб застосувати повний контроль над виборчим процесом. Не над виборчим процесом, може я тут тепер вже по Фрейду оговорююсь, да? А саме над якимись спробами маніпуляції, да? Або шахрайства під час виборного процесу. От над чим ми могли б організувати контроль. Хоча є моменти, коли вони вже зібравши ці бюлетні, там теж кудись везуть, і там в них є додаткові можливості для шахрайства, але я впевнений, що при достатній якби масовості, могутності організації, ми могли б це зробити. Ми до цього не дійшли. Повторюю, чому? Тому що люди з себе брехню вичувати не здатні так швидко зрозуміти. Бо розуміти розумом це одне, а зробити зусилля, щоб цього не сталося в твоєму організмі, ну не залишилося цих ракових пухлин, клітин, на жаль, не так просто. Це якби займає час. Тому ми не встигаємо. Ми просто тупо не встигаємо. Люди продовжують на сьогоднішній день. Хтось вже відійшов, хтось вже став розумніше, навчився блокувати паразитів,
не енергійних, а енергетичних, да? А хтось ні. Хтось ведеться на розбори, хтось ведеться. О, а ти чув, що він про тебе сказав? І все. Він вже забув, куди він йшов, чим він займався. Він вже все в сторону, він пішов розбиратися. А хто ж там на нього що сказав? Та подивіться, скільки людей мені продовжує писати. Ти бачив, що там на тебе сказали? А ти це відео дивився, що він на тебе каже? Та мені яка різниця, що хто там на мене каже? Я готов проводити екзит-пол на своїй ділянці. Якщо з відеофіксацією, то й поготів. Пан Печеніг, ну, слухайте, ви... А ділянок скільки? У нас нема людей на всі ділянки. І по, ну, одну людину не можна пускати на ділянку. Треба, щоб була хоча б невеличка група людей. Для самозахисту того ж, фіксації чогось і все таке. Чому ташбаївці, а не рустамовці? Та яка різниця взагалі? Ольга Богомолець, людина багата. Вона має бізнес в медицині і не тільки. Ну, якщо має. Рустам, по яким критеріям відбір вуна? Пан Віктор, вуна потрапити не складно. Залишитися набагато складніше. От і все. От весь критерій. А, будучи вона, ви можете залишатися в будь-якій громадській організації, в громадському об'єднанні, політичному або навіть партії. Ну, звісно, якщо це не БПП, не Народний фронт, не ОПОБЛОК, не якісь там ці сили там, чи радості людей, чи що там вони напридумали, всі ці якби маріонетки олігархів. Це нас не цікавить. Критерії, ну, якщо в бойову частину ви хочете, там вік з 18 по 45, лише там якийсь вищий командний состав, якщо у людини є, ну, військовий досвід дуже цінний, то планка може бути піднята. В небойових частинах, а їх теж багато, і там, до речі, більше ще людей повинно бути, тобто підрозділи підтримки та підрозділи громадської діяльності, наприклад, благодійний корпус, там вік, ну, фактично 16 до, я не знаю, скільки там у вас ноги носять, як то кажуть, знаєте, це не проблема. Проблема залишитися в складі легіону. Чому? Тому що коли настане момент іспиту, коли настане момент, коли на вас хтось щось скаже, як ви на це відреагуєте, розумієте? Чи ви, якби, поведетесь на оцю бажання в розборки якісь влізти, да? Потім, як ви ситуацію вийти будете намагатися з честю або до останнього моменту розказуючи, що ви не ви і хата не ваша, да? І все таке. Так що залишитися важче, потрапити не складно. Потрапити не складно. Дуже гарне порівняння на прикладі колоди карт. Ну, це, вважайте це інфографікою, тільки на словах, бо в мене нема тут графіки, я вам не можу зараз нічого. А ТУС це УПА, так? Українська повстанська армія, закордонні саме частини. ТУС це українці за кордоном. Нас дуже багато, в нас вистачає розуму, в нас вистачає ресурсів, грошей, технологій, підтримки навіть урядів розвинутих країн. Так що це є ТУС. Король Пиковий, те ж саме МВС і СБУ, коли воно сюди потрапляє, це там вони королі, розумієте? Коли вони потрапляють сюди, я ж пояснюю, вони або туристи, або заробітчани. Вони ніхто. То що він скаже, я там в якихось спецорганах там працюю, чи що я тут всім, ну, до одного місця, де ти там працюєш. Це у вас імідж їм створили ще з часів НКВС. Тобто, якщо дама буде крита і ставки будуть надто великими, буде фолд. Я вам, до речі, не пояснював на прикладі покеру. Я вам пояснював на прикладі більш зрозумілої для вас гри в дурня. В дурні фолдів немає.
дурні можна прийняти або побити. Я думаю, що якщо короля вони кидають і більше вищі карти в них нема, то туз точно піде в роботу. Чому б ні? Кіт 4-го року про просто Ванги щодо президента жінки, на щастя, ще й досі живий. Я дуже радий за вас, що просто Ванги має таке велике значення в вашому житті. На жаль, я боюсь, що ви зі мною порозуміння не знайдете, тому що до просто Ванги, ну, мені як якийсь комарик десь пролетів, там мені справи ніякої немає. Після перемоги запрошуюсь грати в хокей в Києві від 30 до 66 років. У вас є такі ігри? Тобто мені ж скільки буде? Слухайте, якщо ми такими темпами, то я боюсь, що я в цю вікову категорію не потраплю. Це через скільки років? Через 18 років мені вже буде більше, ніж 66, мабуть. Рустам, не ведись на провокаційні коменти, вони падли, спецом виводять тебе з рівноваги. Михайло, дякую за пораду. Повір мені, в мене нерви не стальні, а вольфрамові, розумієш? В мене все нормально, все. Та не поширюйте це лайно, трасі. Не знаю, що ви маєте на увазі. А як проконтролювати ЦВК з її підрахуєм? Андрій, дивіться, якщо у нас є результати екзит-полу, то якщо ЦВК оголосить результати, які досить сильно відрізняються, і це також робилося в Грузії, да? Як сталося, що Саакашвілі прийшов до влади, бо люди за допомогою екзит-пола підрахували приблизно, які результати виборів, а ці там щось потусувалися декілька днів і заявили зовсім інші результати виборів. І люди обурилися цим достатньо, щоб просто силоміць вірватися на перше пленарне засідання Верховної Ради Грузії і знести їх, як, ну, як змити, як в унітаз їх всіх, розумієте? Ну, і все, і Саакашвілі прийшов до влади і реформував країну. Так що... Рустам, може я пропустила, що ти відповідаєш тим, хто закидає тобі, що це ти злив бубенчика? Пані Оксана, ну дивіться, щоб мені, як то кажуть, злити бубенчика, да, або прибрати бубенчика, це треба було зробити для якогось, ну, такого конкретного стратегічного плану. І стратегічний план за авторством пані Дашкевич і Наталі Мобіло і всієї цієї групи був в тому, що насправді Ташбаєв домовився Семенченко, ну просто ж так же конгреси не скликаються, ви ж розумієте, да? Ну, як цей свободовець, як його Кошулінський сказав, да? Нашому представнику. Ну ви ж розумієте, він каже, що конгреси просто так не скликаються. О, в голові це якби розрив мізків, що може бути по-іншому. І ви ж розумієте, що просто так не скликається, да, що все обов'язково повинен бути сценаріст, замовник, да, там ще щось, що люди просто, прості люди не можуть просто так зібратися і щось для себе вирішити, да, як це робиться там в Америці, або в Німеччині, або ще десь. А от в Україні просто так не проводиться. От. І Ташбаєв домовився Семенченко, що Акімович буде кандидатом президента. І тут появився герой Бубенчик, герой Майдану, герой війни. І поламав всі плани. І Ташбаєв, закусивши губу там чи свого власного члена, оце ходив всі ці місяці і все думав, думав, як же того бубенчика оте його посунути. І тут він змусив, прямо змусив бубенчика в розмові, дражнив його, його жінку, його сина, дражнив, дражнив. Оце палицю в очі тикав, тикав, поки бубенчик нарешті не витримав і не сказав слово «западло». Ташбаєв вчепився це слово «западло», розніс по всьому світові і зробив з Бубенчика якогось, ну, прям погану людину. Насправді Бубенчик дуже чесна людина, дуже щепетільна, особливо з грошами. От. І, користуючись цим, Рустам, ну, звісно, тепер зрозуміло, що хто там був другим при голосуванні, Акімович, то Акімович тепер, тобто план Ташбаєва-Семенченко, спонсорований Порошенко, який Ташбаєв купив трак, щоб Ташбаєв хреначив по 14 годин на добу. От. Тобто цей план, ну, спрацював. От.
Ну, і вся ця теорія розсипалась, як черговий цей будиночок з гральних карт, да? Коли Ташбаєв сказав, по-перше, ну, поклявся на Біблії, що ніяких домовленостей з Семенченко в нього не було і бути не могло. Таке в голову навіть не прийде чесній, нормальній, адекватній людині. По-друге, Акімовича ніхто навіть і питати не збирається. Слухай, тут місце звільнилося. Я вам кажу, я його навіть не питав. І я впевнений, щоб він сказав. Він би сказав, та йдіть ви нафіг з усіма вашими маневрами. У нас тут є чим своїм займатися. І все. Розумієте? І цей план якби розвалився, ну ця теорія, а нову ще не побудували. То кому я що повинен відповідати? Я думаю, що події і час, який цими подіями керує, все розставив на свої місця. Всі нормальні, адекватні люди зрозуміли, що ці обвинувачення в якійсь мові Ташбаєва Семенченка, щоб Акімовичу зробити, ну вони просто ну, ні на чому не ґрунтуються, розумієте? Та і все. Нову теорію ще не придумали. Ташбаєв досить непередбачений, і Ташбаєв може досить швидко, миттєво відреагувати, і досить не так, як звикли. Бо звикли піде домовлятися, почне шукати компромісу. Боже, це ж скільки грошей витрачено, скільки зусиль. А що ж тепер робити? Це ж просто так не викинеш це старе диряве і ржаве відро. Ну Ташбаєв звик викидувати старе і ржаве диряве відро в секунду. Не думаючи, що там щось на металобрухт можна віднести і пару копійок ще за це отримати. От і все, вони цього не очікували. І сталося те, що сталося. Стався нормальний еволюційний процес. Сталася надзвичайна подія в українському політичному якби, просторі. Організація продемонструвала, як вона з такими проблемами може впоратися. І ці слухання про зорі були перший раз в історії України. І я сподіваюся, що цьому прикладу будуть слідувати інші політичні партії, громадське об'єднання, які є насамперед ну, прогресивними, перспективними. А там будемо дивитися. Ми всі залишаємо свій слід в історії. А що їм відповідати? А чому я повинен їм щось відповідати? Чи повинен я їм щось відповідати? Я не думаю, що їм повинен щось відповідати. Героям слава! А ти граєш в онлайн покер? Наприклад, Poker Stars. Покер, ну може у вас Poker Star, Poker Stars називається, правильно? Да, в мене є там членство, в мене є там мій нік, пароль. Який я, чесно кажучи, вже, мабуть, забув, тому що онлайн-покер заборонили в Сполучених Штатах. Коли вскрилися маніпуляції групи професійних покерних гравців, які почали використовувати гроші, які люди туди клали, не за призначенням. Це був сайт Full Tilt Poker. Full Tilt Poker, який був заснований відомими покерними гравцями, які статус селебриті отримали, тобто ну, зірок да, відомий, був величезний скандал, і прокурор Манхеттену мав таку змогу у всіх Сполучених Штатах це все справу заборонити. Зараз онлайн-покер дозволений лише якщо ти територіально знаходишся на території штата Невада. Може ще якісь додали, я не слідкував за цим, коли його заборонили. Тоді я і перестав його грати, я грав вживу, грав в Лас-Вегасі. Poker Stars, я пам'ятаю, що Деніел Ніграно був зіркою, якби хто за цей сайт підтримував його. І Poker Stars завжди був чесним сайтом. Ніколи вони не обманювали, ніколи вони не маніпулювали нічим. Но, на жаль, вони також втратили американських гравців. І грати можна, наприклад, якщо я їду в Україну, то я можу в Україні під своїм аккаунтом заходити, воно бачить, що має IP-адреса українська, і можна грати. Ну, часу немає, це багато часу займає, багато зусиль, це не треба ні на що не відволікатися. В переривах між сесіями треба вести абсолютно здоровий образ життя,
безтурботний, ну, якби відпочивати, щоб бути готовим психологічно боротися з тими, хто боротися не готовий. І тоді ти виграєш. Якщо ж ти не відпочиваєш нормально, якщо в тебе стрес якийсь, якісь турботи ще додаткові, то ти будеш програвати. І це тебе буде приводити в ще більший стрес. О, так що, з тих часів, як я зайнявся українськими питаннями, скажу це конкретно з травня 2014 року, я в покер не граю. Я, може, десь сідав пару разів з якимись знайомими, чи в Лас-Вегас якось, пам'ятаю, приїздив 2-3 чи 3 дні там був, то міг пограти там годин 6-8. А, нещодавно в Вегасі я був, щось забирав. А, пам'ятаєте, я забирав оцю такий грузовичок старовинний, там 50-х років. Ну, то щось там треба було чекати. Щось треба було чекати. Коротше, зголоднів, я пішов в суші-бар, а суші-бар Venetian. Ні, це не Venetian був, це був Mandalay Bay готель казино. Це той самий, де нещодавно якийсь скажений розстріляв багато людей з 30 якогось поверху там. Я пішов в суші-бар, і цей суші-бар обійшовся мені в $70. І я такий, нічого собі. Мене взяла образа. Я пішов, дістав з банкомату $400, сів за стіл покерний. За годину виграв $130. Дисципліновано встав та пішов. Я позвонив дорогенький, сказав, що я поїв безкоштовно ці суші. Та й все. Оце я грав останній раз, ну, відносно нещодавно. А так, системної гри там чи ще щось не може бути, не може бути. Цим треба займатися серйозно, або, ну, раз на рік з друзями там чи в сімейному колі погратися там на щось смішне. Но робити на цьому гроші, повторюю, я це не роблю з літка 14-го року фактично, коли я зайнявся українськими питаннями, і на це треба присвячувати великі суми грошей. Треба, не моргнувши оком, програти $50,000, щоб це ніяк не подіяло на тебе взагалі. А взагалі це треба оперувати десь, ну, хоча б $300,000-$600,000 треба мати, bankroll так званий. Тоді можна робити нормальні гроші. Все, що дрібніше, воно просто, ну, спорт, воно немає. Тобі треба тоді йти і ще роботу якусь шукати. То недостатньо буде. Так що, покер можу навчити, можу продемонструвати, але грати нема часу, нема можливості. Не поняв, що дощ починається. Ну, звісно, правильно, чому б ні. Що з Остешем, він коментував відео вчорашнє, щось там писав, що він не очікував такого. Я все пояснив з Остешем. Для чого залізниця, зокрема ПЗ залізниця, південно-західна, да, закуповує велику кількість вогнепальної зброї? Не знаю нічого про це. Поясніть, будь ласка, джерело вашої інформації, пане Вікторе. Коментів у мене ніяких немає. Тобто ви кажете, що державні службовці закуповують велику кількість зброї вогнепальної. Це вже звучить як нонсенс мені особисто. Особисто, як я знаю, які вони всі сміливі, принципові і взагалі вояки, то я сумніваюся, що це правдива інформація. Там, скажи Петі, що одного траку буде замало, нехай ще купляє. Правильно, пані Лариса? Ні, а що таке? У Мельниченка, плівки Мельниченка, пам'ятаєте? У Мельниченка траків, скільки там, я чув, 50? Ну, компанія, це серйозні гроші. Це дуже серйозні гроші крутяться. А я що ж, на одному, один трак і сам на ньому їжу. Ну це що за прикол такий, Петя? Петя якось не цінить мене як агента спеціального порохобота, він мене не цінить взагалі. Хто ж так купляє траки, що ще банку 200 тисяч майже повинен? Це несерйозно. Ну що, друзі, питань нема. 300 людей, як дивилося, так і дивиться. З приводу Івана Малько і, як того хлопця звуть, зараз. Over here? Okay, so I can start to disconnect, I guess, right? Wait for them to arrive. All right, sir. No problem. Roger that.
Так, щось до мене зараз. Якусь танкетку привезуть. Я майже останній залишився. Ну, що поробиш? Спокійний, хороший ТР. Дякую. Дякую вам за те, що були зі мною. Ваня Малько, куплений, перекуплений. І Васик та Лесик, я вас прошу. Ну, коли, дивіться, ну, якщо у вас нема цьому ніяких фактів і доказів, да? Або ви повинні продемонструвати якийсь паттерн. Паттерн – це візерунок, да? Якусь логічну таку ланцюжок подій, які не є просто вибірковими, да? А які чітко вказують, що тут підозра, як кажуть в американських судах, на судових процесах, beyond the reasonable doubt, тобто за межами дозволеного сумління, сумнівів, да? Де у вас за межею дозволених сумнівів те, що він, ну, чітко працює на владу? Ну, там Паша дальнобойцей, да? Ну, я не бачив, щоб йому хтось щось там платив за це або ще що, але він, ну, чітко рекламує Порошенка, да, він чітко працює на них. Цей Полтава Андрій, да, та ж сама лінія. Каву пити вони ходили, він пішов туди якогось чорта пити каву в підтримку влади. Да. Звідки у вас на Івана Малька така інформація? Ну, надайте цю інформацію. Ну, все можливо, я ж не сперечаюсь. Ну, я не розумію, чому Малько на ту балаклаву повівся, наприклад. Нам було достатньо вивчити відеохостинг, знаходиться в Україні. Якщо відеохостинг людини, яка, ну, пропонує збройне повстання, штурм Бастілії, вибачаюсь, да, Лук'янського СІЗО, штурм. Ну, це ж зі зброєю якоюсь треба, ну, хоча б не вогнепальне, ну, якийсь вилав в руки треба взяти, да? Щоб, ну, на Тімури побігти, да? І при цьому людина розміщає відео на хостингу українському, який СБУ, навіть з кабінету не треба виходити, вони тільки дзвонять провайдеру і питають, так, хто це у вас там розмістив? Дайте нам всі дані на цю людину. Бо в Україні ти відео не розмістиш. І по всьому світу ти відео не розмістиш, якщо ти не даш свої дані відповідні. І вірити цьому, ну, або людям не вистачає там технічних якоїсь розуміння цього. Чи, ну, казати, що вони прям продані, ну, я думаю, зарано, треба побачити більше ознак чи щось таке. Тому, будь ласка, аргументуйте. Чи можлива перемога цієї гидотної системи? Я вже це пояснив. Цю гидотну систему може побороти не натовп, яким був Майдан. Да? Який намагався організуватися, самоорганізуватися. Ну, це було зроблено запізно. Звісно, що пролізло дуже багато людей, які не повинні там взагалі бути. Да? В якихось там органах, да, менеджменту народного спротиву, народної революції, да, національної революції, зміни системи. Тому цю систему змінити не вдалося, бо це був натовп. Натовп іноді зібрати можна, хоча все важче це зробити. Нам треба не НАТО, нам треба наша народна національна система, яку я якби як алгоритм тоді і запропонував. Ну, щоб цю систему наповнити кваліфікованими кадрами, нам треба вивести людей на зовсім інший розумовий рівень. Система державна цих людей вже багатьох забрала. Да? Частину забрала імміграція, частину забрала система. Справді розвинутих розумних людей, які залишилися повністю незалежними і можуть долучитися до боротьби, насправді їх мало. І вони, хто є, вони дуже зайняті, вони зневірені, вони зайняті своїми власними справами. Нам треба розбудовувати національну систему нову, паралельні органи державні, якщо хочете їх так називати, і заповнювати професійними, висококваліфікованими людьми. Для цього нам треба, ну, тупо створювати навіть свою власну систему освіти, базуючись на тому, що люди вже чомусь навчені, да? Ну, абетці людей вчити не треба, за рідким винятком. А іншим питанням соціальних наук, так званих, яким дуже велика увага тут в Штатах приділяється, а у вас практично нульова увага, цьому треба вчити. Коли ми людей підготуємо, і більше таких людей буде, тоді з цих людей можна вже щось замісити, як то кажуть, да? Тісто це зійде, і з нього можна випікти якийсь хліб.
А так це просто борошно, яке ще треба через сито просіяти. Так що приблизно так. Чи можна піти в легіонери, коли на даний час за кордоном? Чому можна? Нема ніяких проблем. З рогатки мала балаклава стріляти. Ну, слухайте, як. Всі ці, в них стільки грошей, їм, вони там, я думаю, прикалуються, придумують якісь проекти. І давайте подивимося, що з цього вийде. Відеохостинг розташований не за кордоном, що зробила б будь-яка, ну, нормальна людина, яка, звісно, боїться переслідувань. А в Україні це перше було. А друге, це як він зник. Зник з території Михайлівської площі та собор цього монастирю. З цих територій, які контролювалися з 6 ранку всіми мусорами, які там були, якби, ну, мобілізовані на цю справу. Ну що ви мені розказуєте? Такий розумний, да, там, один з самих талановитіших організаторів українського народного спротиву Василь Любарець, який 5 наметів зібрати не може, він організував відхід білої балаклави. Ой, ну я добре посміявся з цього всього, ну що я можу сказати? Я думаю, ви зрозуміли моє відношення. Часу замало, час працює направду. Ну, слухайте. Я пояснюю, якщо це покоління нічого не зробить, значить зробить наступне покоління. Якщо ми не здатні будемо нічого зробити з тими силами і з тим, що в нас є, да? А у нас дуже слабкий людський матеріал насамперед, значить хоча б ми можемо закласти фундацію у вигляді того ж університету, роз'яснень, да, алгоритму дій. І тоді, коли комусь ще більш стане неприємно мешкати в таких умовах, вони доведуть це до кінця. Якщо сучасні люди занадто, ну, отруєні всею цією брехнею. Ну, ми повинні робити те, що ми можемо зробити, обов'язково. Про це питання навіть не стоїть. Все окей, працюємо. Добре, друзі, буду вас відпускати. Івасик Телесик, реплайн ту сам себе. Мої докази, аналіз поведіння чоловіка в Одесі і так далі. З білою балаклавою взагалі цирк ГБІський. Ну, дивіться, з білою балаклавою я вам конкретно два надав факта. Факта, які, ну, перевірити можна, да? Які дійсно вказують на те, що людина, яка боїться переслідувань влади і пропонує непокору озброєну владі, вона б так не робила би, да? І влада так би до неї теж очі не заплющувала, що вони там в туалет не пішли і їх вже нема. А відносно малька, ви сказали, от я на висновку чого? Мої докази, аналіз, поведіння чоловіка, дійсно. По-перше, у вас російська мова вискакує. Коли у вас вискакує російська мова, то я знаю, що ви продукт російськомовної освіти. І ви продукт російськомовних цих інтернетних посилань. Це, на жаль, у багатьох людей замінює саме освіту. І я дуже скептично до цього відношусь. Тому що, ну, там брехня не вважається чимось неймовірним, да, чимось, ну, нестандартним. Псевдологіка. Ну, різновид брехні – це псевдологіка, наприклад, да? Або ірраціональні висновки якісь, які абсолютно нелогічні. І все, тому скептично я до вашої оцінки відношусь. Надайте мені, будь ласка, я не кажу докази там, що ось ви стояли, свічку тримали, і Петя Порошенко Івану Мальку передає конверт. Ну, я ж ідіоса такого не питаю. Ну, ви там подивилися на його там поведінку. Ну, я подивився на його поведінку, ну. Розумна людина з Закарпаття, але недостатньо розумна, щоб розуміти там важливість розбудування системного спротиву проти спротиву натовпу. Він рекламує спротив натовпу. Я в цьому матері пояснив, чому він не спрацює.
він тактично може перемогти, стратегічно він програє. Все. Ну, доказів, що він там з владою. Тобто з владою для чого? Щоб каналізувати протест, да? Або об'єднати всіх і привести нікуди, наприклад, чи ще щось таке. Оце може бути там підозри на роботу з владою. Ну, я не знаю. Я не побачив таких явних ознак. Коли буде наступний конгрес? Відповідав декілька разів на початку лютого 2019 року. Все, друзі, відпускаю вас, гарного вам вечора, у вас п'ятниця, відпочивайте, пам'ятайте, легіонери можуть вживати спиртні напої, лише коли вони off-duty, тобто вони не виконують свої службові обов'язки. Якщо ви зараз сидите над якимись анкетами, да, чи щось робите, будь ласка, нічого не вживайте, закінчіть свою роботу і тоді йдіть нормально відпочивайте. Всім привіт! Я сподіваюся, що я дочекаюсь, що цей шматок військового потенціалу Сполучених Штатів Америки сюди з'явиться. Вже під'їхав якийсь мастер-сержант і сказав мені, що вже їде, а знаходиться десь за будинком ось тут. Ну, я сподіваюся, що вже колись доїде нарешті, щоб я вже якось звідси вибрався. І вже, я не знаю, і мабуть відпочивав, до речі, на сьогодні. Бо в мене ще два дні, цілих два дні, а їхати мені все на все, як то кажуть, половинку норми треба виконати. От. Так, треба мені також поміняти масло семісинтетичне залити, бо вже 25 тисяч міль, 40 тисяч кілометрів я на цьому маслі проїхав, треба поміняти. Ну, щось там змастити, щось там подивитися і прибратись в траку, бо я щось вже трошки... Чесно кажучи, засрався тут особливо. Ну, бігаєш туди-сюди, тут грязь, щебінь і постелив полотенця, ну все одно воно трошки потрапляє. Дякую за увагу. Петя Порошенко хочу подякувати за трак. Петро Олексійович, що б я без вас робив, я не знаю. Коли ви про мене не турбувалися, я грав покер, жер королевського сайзу креветки і катався на гондолі на другому поверсі казино і готелю Венеціанський в Лас-Вегасі. Но тільки ви взялися за мене, я тепер працюю як скажена собака. Ви мені трака цього придбали. І взагалі я такий засланий. От, щось моє життя змінилося кардинально, я хочу сказати. Не розумію, як це сталося. Ну, Петро Олексійович, я сподіваюся, що все це буде не дарма. Що ви все-таки банку заплатите за цей трак, а не на мене ви повісили таку астрономічну суму. От. І що все буде добре. До речі, давно не було Джека 007. Давно він не виходив. Він щось після того етеру як вони називаються ці гомосечні діла, як вони сексуальної орієнтації, да, старовіру. Він щось соромиться виходити, він може щось там зайвого сказав, я ж не знаю. Ну нічого, будемо сподіватися, що він з'явиться. Бо треба іноді сміятися, не можна ж постійно плакати, правильно? Добре. Ротела T6 це повністю синтетик. Ні, я заливаю полусинтетик, напівсинтетик, бо немає сенсу так довго їздити, бо треба іноді щось ще злити, щоб стружка вийшла зайва і все таке. Добре, дякую за увагу і до наступних етерів.